А я хочу поприветствовать нашего первого модератора дискуссионной группы общего зала Александра Сергеевича Голикова. Александр Сергеевич, вы нас слышите? Безусловно, последние 5 часов я только это и делаю. Это приятно. Надеемся, в ближайшие 5 часов вы проведете также вместе с нами. По поводу 5 не могу гарантировать. Каталина, я правильно понимаю, что мы можем начать работу? Да, я сессии? Еще раз, пожалуй, повторю. Сейчас тут продолжение... Да, Анна, здесь продолжение секции по отраслевым. Вы правы. Да, это так и есть. Я надеюсь, что всех мы подключили. Если будут возникать какие-то вопросы, пишите в чат или задавайте их голосом. Напомню, на то, чтобы защитить ваш доклад, у вас есть 5 минут, и, безусловно, потом будет обсуждение, вашего доклада. Я, насколько вижу, по очередности первым должен быть Александров Иван. Иван, скажите, вы сейчас с нами? Да, здравствуйте всем, я тут. Тогда, Иван, мы начнем, будем очень рады вас послушать. А можно мне быть первой? Простите, кто задает вопрос? Алис Юлия Пауэр. Я третья вообще по списку, но просто если можно. Александр, вы не против пропустить Юлию? Да нет. Хорошо, тогда давайте переходим к докладу ценности населения. Да, сейчас я включу видео. Так, все. Если можно, мне включить презентацию. Да, сейчас одну секундочку буквально. Так. И я вообще хочу сказать, что... Здравствуйте, меня зовут Алис Юлия Пауэр. Я из Швеции, из Стокгольма. Я вообще не социолог, я музыкант, но с недавних пор интересуюсь социологией, поэтому захотела тоже поучаствовать. Вот. Это здорово. Я думаю, вы можете начинать, пока Виктория прогрузит вашу презентацию. Да, спасибо. Значит, моя тема — это ценности населения Скандинавии, так как, собственно, я из Швеции, мне захотелось это сравнить. Бытует мнение, что скандинавские народы очень похожи друг на друга и не имеют особых различий. Их часто принимают за один контингент. Слайд. Цель данной работы — выявить, насколько ценности населения скандинавских стран похожи, а также в чем их отличие. Чтобы это выяснить, я обратилась к исследованию ценностей в скандинавских странах, проведенному European Social Survey в 2018 году. Обращение к этим данным обусловлено тем, что ценностное сознание общества определяет его развитие и функционирование. Так как ценности являются одной из основных характеристик общества, обратимся к изучению именно этого аспекта. Для этого возьмем в пример 3 скандинавских страны – Норвегия, Швеция и Финляндия. Слайд. Перед тем, как перейти к анализу данной работы, стоит отметить, что мы понимаем ценность как эксплицитную или имплицитную концепцию того, что желательно характерно для индивида или группы и оказывающее влияние на выбор доступных способов, средств и целей действия. То есть ценность — это нечто важное для индивида, что определяет его мировоззрение и является мотивацией к действию. Слайд. Сравнительный анализ ценностей Норвегии, Швеции и Финляндии показал, что народы в этих странах действительно имеют схожие ценности. И на экране вы сейчас должны увидеть таблицу по всем ценностям, где данные предоставлены в средних по странам. Вот, это подтверждается следующими данными. Слайд. И еще слайд. Давайте посмотрим на вторую строчку, где
указаны, собственно, средние показатели. Итак, мы видим, что финнам, норвежцам и шведам одинаково важно быть богатыми, иметь деньги и дорогие вещи. Слайд. И одинаково не очень важно принимать собственные решения и быть свободным. Слайд. Помогать людям и заботиться о благополучии других. Слайд. Быть верным друзьям и посвящать себя близким людям. Слайд. Следовать традициям и обычаям. Сходство жителей стран Скандинавии в материалистических ценностях обеспечит уровень экономического развития всего региона. Я напомню, что важность богатства для скандинавов почти на максимальном уровне – 4,5 из 5. При этом к самореализации наиболее стремятся финны, для которых это в среднем важно на четверку. А вот у норвежцев и шведов этот показатель ниже. Несмотря на то, что он является самой богатой страной из анализируемых стран. Вот по теории Инглхарта, чем более экономически благополучные явления, тем сильнее математические ценности населения. Хотя в случае разница в средних показателях 0,2, так что, на мой взгляд, это не является поводом для движения каких-то определенных гипотез на счет. Слайд. Давайте теперь рассмотрим некоторые различные ценности жителей Финляндии, Норвегии и Швеции. Слайд. Как мы видим, жители Швеции наиболее склонны к тому, чтобы кому-то подчиняться. Слайд. Финны больше, чем остальным, важно быть уважаемыми другими людьми, что, вероятно, является результатом меньшего уровня толерантности Финляндии, чем в Норвегии и Швеции. Слайд. Еще одно отличие между средним показателем Норвегии. Эта страна известна всему миру, в основном благодаря своей уникальной природе, которая является настоящей визитной карточкой и очень важным фактором развития туризма, что важно для экономики Норвегии. В Швеции принято большое количество государственных законов в защиту природы, а их нарушение приводит к серьезным последствиям. Эти законы являются крайне важными. И государство сказать, что несмотря на определенные отличия скандинавских стран, так, здесь у нас немножечко прерывается. Несмотря на определенные отличия скандинавских стран, центр населения Скандинавии является единым, что подтверждается тем, что по данным исследований ценности этих народов средний показатель редко превышает разницу в 0,5, а вообще разница минимальная практически во всем. Спасибо большое за внимание. Благодарю, коллеги. Прошу вопросы. Тогда первый, пока коллеги, возможно, собираются, также отходят от несколько затормаживающего влияния Зума. Один вопрос от меня, как минимум. Традиционный вопрос наших западных коллег. So what? Вы провели этот анализ, вы провели это сравнение. Каким обобщающим, если хотите, абстрагирующим, общезначимым для всех выводом, наблюдением, возможно, конспирациям вы пришли? Спасибо за ответ. Ну, скорее всего, ну, что вот это мнение, которое уходит из слухи, что народы действительно похожи, как бы приходит подтверждение того, что действительно они похожи. Так, может быть, вам удалось обнаружить какие-то существенные разнородности? Ну, вот как я сказала, были, конечно, какие-то различия. Но в целом все равно все достаточно похоже, поэтому как бы даже несмотря на различия в каких-то разных ценностях, все равно все немножко вот сходится. Благодарю. Вопросы коллег? Можно задать вопрос? Да, Виктория, прошу, конечно. Я даже включу камеру. Да,
Скажите, пожалуйста, раз уж вы обнаружили такое, ну, собственно, не вы, но мы можем видеть такое ценностное единство скандинавских стран. Скажите, как вы считаете, как вы можете предположить, что может этому поспособствовать этого ценностного единства? Что на данный момент может стать причиной раскола ценностного Скандинавии, если такие факторы есть? Благодарю за вопрос, Юлия. Виктория. Да, прошу, Юлия. За вопрос. Вообще, достаточно долгое время вот эти народы очень тесно связаны, но, наверное, если нужно что-то, вот подумать про что-то, то, скорее всего, наверное, те события, которые происходят сейчас, я имею в виду именно коронавирус и те последствия, которые приходят после него, потому что, может быть, вы знаете, что Швеция довольно сильно сейчас отличается в этом вопросе, и, соответственно, последовательности того, может быть, тоже повлияют и на ценности народа и так далее. Спасибо, Виктория, спасибо, Юлия. Еще вопросы, коллеги? Тогда мы благодарим Юлию за интереснейший доклад, за взгляд со стороны. Да, Любовь, прошу. Есть ли какие-то, может быть, еще различия в других сферах, например, в образе жизни, законодательства, в особенности институтов различных социальных? То есть есть ли вот такие различия скандинавских стран? Помимо реакции на коронавирус. Первая часть вопроса я не услышала с интернетом. Слышно меня? Если, да, помимо реакции в текущей ситуации, есть ли еще какие-то другие различия, которые наблюдаются? Ну, например, законодательство, образ жизни или особенности социальных институтов, то есть вот такие вещи. Различия есть, но не такие большие, чтобы на них обращать особо очень сильное внимание. Конечно, есть различия в каждой стране, свои немножко законы отличаются и так далее, но в общем все достаточно похоже. Ну, получается, в экстренной ситуации реакция в каждых в странах разная, да, получается? То есть в ситуации кризиса реакция общества и правительства, она отличается. Планируете ли вы, может быть, углубить это исследование, вот, учитывая текущую ситуацию, может быть, текущие какие-то тенденции, различия? Да, конечно, это было бы очень интересно. Вот особенно так как Швеция сильно выделяется сейчас, и так как я тоже из Швеции, было бы, конечно, интересно это чуть больше в этом углубиться. Спасибо большое. Благодарю, Любовь. Спасибо, Юлия. И если вопросов больше нет, коллеги, мы можем перейти к следующему нашему докладу. На следующий докладчик Иван Александров и его тема «Сближение города и села. Предпосылки, причины и последствия». Иван, готовы ли вы? Так, всем доброго дня, шановні колеги. Доброго дня. Дякую, Юлія, за цікавий доклад. Та зараз я розпочну свою презентацію, демонстрацію. Так, совместне використання. Чи бачите ви? Кажіть, будь ласка. Да, так, все добре. Добре. Отже, тема мого сьогоднішнього... Так, тема мого сьогоднішнього докладу – це зближення міста та села, причини, наслідки та передумови. Отже, якщо ми звернемося до історії, то ми взагалі побачимо, що протягом дуже тривалого часу відстань між містом та селом була надзвичайно великою. Чому вона була великою? Тому що у містах були усі наукові відкриття, бо концентрація науковців та взагалі людей там була вищою, тобто та наукові відкриття всі були у містах. Гресі. Це також і якихось наукових відкриттів, а також промислових якихось прогресу. Тобто все це також відбувалося у містах. Важливі соціальні події, тобто важливі події, які включали в себе багату кількість людей та багату заохоченість всіх,
все це теж відбувалося в містах. Уряд був у містах Авжеж, та взагалі були більш освічені люди, бо була наявність університетів, інститутів, була наявність взагалі соціуму, який розвивається, який прогресує, та люди були більш освічені. Що було у селах, взагалі це найчастіше в Україні, по крайній мірі, це була брудна і важка робота, бо це були, якщо ми, наприклад, візьмемо часи Радянського Союзу, то це були колгоспи, це була дуже тяжка та брудна робота. Але науково-технічний прогрес дуже інтенсивно та дуже сильно розвивався з роками, нові винаходи з'являлися, взагалі техніка дуже швидко та дуже сильно розвивалася. І які взагалі причини? Це причини того, чому почалося зближення саме міста та села. Вони, якщо між ними раніше я, ну, наприклад, візьмемо 30-40-ві роки Радянського Союзу в Україні, та візьмемо, наприклад, 90-ті та 0-ві роки на тих самих територіях. Та чому взагалі причини цього зближення? Це інтернетизація. Це як така поява інтернету. Він дозволив людям відчувати себе ближче до всього, що було перераховано на цьому слайді. Вже ж накопичення прибуткової роботи в місті. Якщо були потрібні гроші, то це в місто. В селі, як правило, грошей дуже багато не було. Отже, що я взагалі, як інтернетизація, що вона собою являє? Все це відбулося, наскільки ми знаємо, в кінці 20-го століття, коли всі технології, пов'язані з інтернетом, з комп'ютером почали дуже сильно прогресувати. Та у перші роки доступ до інтернету був лише у розвинених країнах та великих містах. Всі ми знаємо, що взагалі інтернет з'явився, він одночасно з'явився в декількох країнах, але дуже сильно він почав, скажімо, поширюватися у розвинутих містах США, це Нью-Йорк, це Сан-Франциско, це Лос-Анджелес, та у декількох європейських також містах та країнах. Але з часом інтернет почав поширюватися, це вже можемо сказати десь у нульові роки, вже 21-го століття. І все почало переходити в інтернет. Магазини, соцмережі, банки. Тобто все те, що було офлайн, все почало бути онлайн. І це стає доступним для всіх. Ось саме це головне. Тобто навіть люди з сел, з сіл почали бути причетними до всього того, що відбувається у містах, всього прогресу, всіх інтернет-винаходів, магазинів. Тобто все це стало доступно для всіх. І це взагалі була першочергова мета створення інтернету, щоб він став доступним. І взагалі зараз тенденція така, що він стає доступніший і доступніший з кожним роком для всіх людей, для багатьох стран. Отже, який результат того, що відбулося це зближення, який результат того, що відбулася ця інтернетизація? Як свідчить національний досвід, взагалі матеріальне становище сільського, саме сільського населення, воно покращується. Зростає культурний рівень, тому що вони отримують доступ до інформації, яка в цьому інтернеті є. Наприклад, в нас зараз є чудовий приклад дистанційне навчання в університетах. Тобто навіть люди, не знаходячись у містах, наприклад, якщо вони з міст з маленьким кількістю населення, в них є доступ такий самий, як і у людей з великих міст. Докорінно змінюється повсякденне життя та соціальна структура. Це теж завдяки тому, що взагалі більше інформації становиться так у цих людей, більш доступ до всієї інформації, тобто вона змінює вже їх життя,
їх звичні, наприклад, там роботу, навіть думки та предмет спілкування. І це Іване, все... у вас одна хвилина залишилась. Так, добре, дякую. І це все дозволяє нам побачити цю глобальну цивілізацію у всіх кольорах. Зараз я пропоную подивитися на цю карту. Це карта населення України в середині кінці 20-го століття, та красними кольорами десь тут показано міста з найбільшим рівнем населення з кількістю та білим з більш-меншим. Отже, тенденція селянин – міський житель, тобто ця тенденція, коли селянин стає міським жителем, вона зростатиме, вона вже зростає і буде продовжувати зростати. Та концентрація всього переходить у міста. І все це нас приводить до взагалі питання, чи добре це, чи погано. Та в своїй роботі все ж я визначив, що це добре, тому що це створює рівність між людьми з села та з міста, та вже не є такої пропасті між ними. Та взагалі проїзд до міста з сільської місцевості сьогодні вже не є такою сильною проблемою, не є така яма у розвитку, я би так сказав. Та в результаті для всіх відкривається все більше і більше можливості, навіть для людей з маленьких міст вони мають не менше можливості, ніж люди з великих міст. А це добре. Я думаю, що я вложився в 5 хвилин. Дякую дуже за увагу. Запитання, пропозиції. Дуже радий буду. Не вклалися. Прошу, колеги, ваші запитання, зауваження, побажання, пропозиції. Так, прошу. Так, Вікторія. Ви говорите і досить впевнено про те, що це добре. Однак... ви, напевно, погодитеся, що є й певні ризики. Якщо так, рівність – це, звісно, важливий момент, і кожен повинен мати можливість на таку мобільність. Але якщо це буде масово, то це може призвести до чого? І як ви вважаєте, чи буде це... Ну, наскільки... така розповсюдженість переїзду з села до міста, як це може вплинути на суспільство загалом, на економіку країни, зокрема? Дуже дякую за запитання, Вікторія. Це чудове запитання, та я пропоную зараз на прикладі. От скажіть, як сильно розвинулось людство з, наприклад, 1900 до 1980 року та з 80 до сьогодення. За ці 40 років людство взагалі також завдяки інтернету дуже-дуже швидко розвинулось. Дуже швидко були багато речей, багато винаходів були, як організовані. Та взагалі, які ви спитали про ризики, які це може нести. Взагалі, інтернет та епоха ось смартфонів і так далі, вона все дуже сильно прискорила. Прискорила розвиток, прискорила взагалі життя. Та який ризик це може нести? Взагалі, я не можу зараз відповісти, бо світ змінюється. Та люди повинні теж бути гнучкими та теж змінюватися разом з ним. Якщо є якісь ризики, то вони можуть бути суто індивідуальні, та це буде залежати конкретно від людини. Але в цілому, я зараз говорю, для людства, для країни, я вважаю, що це дуже позитивні зміни. Дякую. Дякую ще за питання, колеги. Для задоволення базових потреб людини, все ж таки, люди, які працюють у сільській місцевості, більш як корисні, ніж інтернет. Ви не задумувалися про це? Так. Не можемо діджиталізувати все. Ми не можемо діджиталізувати все, це так, але ніщо не заважає людям, які працюють на якихось... Ну, сільських таких, наприклад, якісь фабрики, які там
хліб, наприклад, виготовляють та інше. Що заважає цим людям бути диджиталізованими? Ніщо не заважає цим людям бути також досить освіченими в інтернеті та інше. Тому я вважаю, що одне іншому не заважає. Дякую. Я дуже дякую за запитання. Дякую, Іване, Олександре Сергійовичу. Ви також вважаєте, що саме час переходити до іншої доповіді? Особливо, якщо це пропонує сама голова СНТ, як я можу щось інше вважати. Дякую. Прошу, наступна доповідь у нас. Наступна доповідь у нас Юлія Олексенко, феномен ксенофобії серед студентів закладів освіти міста Харків та міста Красноград. Юлія Олексенко, ви з нами? Так, я з вами. Прошу, Юлія. Доброго дня. Я студентка 4-го курсу соціологічного факультету. Зараз я вмикну свою презентацію. Секунду. Юлія, поки ви не розпочали, я нагадаю, що ми маємо невеличкий регламент. Будемо дуже вам вдячні, якщо ви вкладетеся у 5 хвилин. Виходить у вас? Ні, не виходить. Скажіть, будь ласка, Катерина, чи можете ви запустити мою презентацію? Так, я думаю, зможемо, проте я пропоную вам починати. Презентація буде, скоріш за все, пізніше. Добре. Темою моєї доповіді сьогодні є феномен ксенофобії серед студентів закладів вищої освіти 1-4 рівня акредитації міста Харкова та міста Краснограда. А це питання актуалізується, адже ксенофобія зараз досить часто перетворюється в небезпечний соціальний феномен. Відмінності між людьми сприймаються як проблема та привід для дискримінації чи ворожнечі. Цих відмінностей бояться, а індивіди з інших перетворюються на чужих, викликають страх і сприймаються як вороги. Ксенофобія руйнує міжособистісні відносини і негативно впливає на особистість. Проте впливу зазнають не лише конкретні індивіди, адже неприязнь стосовно чужинців, яку породжує ксенофобія, має тенденцію до генералізації, тобто поширення на представників інших груп. Виконуючи функцію ізоляції, ксенофобія заважає розвитку конструктивного міжкультурного діалогу і гальмує прогрес людства. У ході дослідження феномен ксенофобії було розглянуто серед студентів закладів вищої освіти 1-4 рівня акредитації міста Харкова та міста Краснограда. Дослідження ксенофобії саме серед студентів є актуальним з декількох причин. По-перше, студенти становлять значну частину населення Харківської області, що обумовлено наявністю великої кількості закладів вищої освіти як у самому місті Харкові, так і у інших містах області. По-друге, дослідження функціонування різних феноменів лише у певних соціальних групах дає змогу виявити особливості прояву феномену саме у цій групі, тобто порівняти їх з особливостями цього ж феномену у інших групах та виділити певні спільні та відмінні характеристики. Крім того, молодь є досить активними у своїй громадській позиції. І в той же час у студентів вже сформовані певні цілі та ідеали. А тому можна зробити припущення, що в процесі дорослішання вони практично не зміняться і можуть впливати на життя індивіда. Також розгляд... О, дякую. Можна, напевно, другий слайд.
Так, так, так. Також розгляд проблеми ксенофобії у закладах вищої освіти є ще важливим з тієї точки зору, що це впливає на формування відносин у студентському колективі та на навчання в цілому. Окрім цього, студенти вступають у різноманітні взаємодії і за межами навчальних закладів. Тому завдяки визначенню рівня ксенофобії можна передбачити їх поведінку та розробити певні методики, що допомогли б мінімізувати рівень ксенофобії серед студентів. Наступний слайд. У ході дослідження було запланована розробка анкети та проведення пілотажного анкетування. Для цього було виділено певні заклади у місті Харкові та місті Красногороді. Ці міста були обрані не випадково. На слайді ви можете переглянути, чому обрали саме ці два міста. А я продовжую далі. Ці характеристики обумовлені одним з завдань дослідження. Наступний слайд. Виявити рівень ксенофобії серед студентів та порівняти цей показник серед студентів маленького міста Красногорода та великого міста Харкова. Нам було виділено певні поняття, які ми в подальшому використали для побудови питань анкети. А також потім ми розробили програму соціологічного дослідження та провели пілотажне анкетування, в якому взяло участь 39 студентів. Зараз я хочу запропонувати вам переглянути результати цього анкетування. Наступний слайд. Ми виділили у нашій презентації сьогодні лише такі самі основні моменти. А тут ви можете побачити результати щодо питання, чи толерантно ви ставитесь до проявів інших культур. Я не буду зачитувати всі відсоткові співвідношення, але зазначу ті, які набрали найбільший показник. 43,6% студентів ставляться повністю позитивно, толерантно до проявів інших культур. Наступний слайд. Наступне питання – це ваше ставлення до іноземців. Яке ваше ставлення до іноземців? І знову найбільший показник – 33,3% ставляться позитивно, причому 23,1% ставляться скоріш позитивно. Наступний слайд. Декілька наступних слайдів направлені на те, щоб з'ясувати, як люди ставляться до представників іншого етносу і в якості кого вони згодні допустити цих людей у своє оточення. А саме це питання, чи згодні ви допустити людину іншого етносу в якості члена вашої сім'ї. Бачимо, що 46,2% згодні допустити людину іншого етносу в якості члена своєї сім'ї. Наступний слайд. Далі, чи згодні ви допустити людину іншого етносу в якості близького друга? 56,4% згодні. Тобто ми вже бачимо, що більшість людей згодна допустити людину іншого етносу як друга, але не як члена родини. Наступний слайд. Цікавим є те, що коли ми запитали респондентів, чи згодні вони допустити людину іншого етносу в якості вашого сусіда, то ми отримали 59%, що вони згодні, тобто цей показник ще вищий, ніж наступні. Але при цьому люди не хочуть бачити представників іншого етносу як сусідів, і в той же час вони більшою мірою хочуть бачити їх як колег по роботі. Це питання зацікавило мене і, можливо, для подальшого розгляду. Тобто можна сказати, що, можливо, тут присутня якась тенденція до віддалення цих людей. Тобто, якщо вони наші сусіди, то ми бачимо їх і зустрічаємося з ними значно частіше. Юлія, залишається не дуже багато часу, тому прошу вас трохи швидше. Наступний слайд, добре. Так, ми прокоментували вже, 71,8% згодні бачити колег по роботі. Наступний слайд. А ваше ставлення до друзів іншої національності таке ж, як і до друзів вашої національності. І тут також великий показник. Так, 67,9. Наступний слайд. Це питання цікаве, тому що тут можна було обрати декілька варіантів відповіді. Ви можете переглянути, хто студентами сприймається як чужий. Наступний слайд. Так, і питання, чи можуть для вас культурні відмінності стати причиною до ворожнечі? Тут ми бачимо, що відсоток так дуже низький, і більшість осіб вважають, що вони скоріше не можуть стати. Наступний слайд. (Кій)
А також ми запитали студентів, чи зустрічалися вони із дискримінацією щодо осіб іншого етнічного походження. Як бачимо, дуже великий відсоток, а саме 74%, зустрічалися з дискримінацією. Наступний слайд. При цьому, коли ми їх запитали, чи вони брали участь у дискримінаціях щодо осіб іншого етнічного походження, то виявилося, що досить низький відсоток студентів брали участь у дискримінаціях. Але ми розуміємо, що вони можуть просто нам про це не повідомляти. Якщо можна, наступний слайд, щоб ми переглянули його. Так. Лише 12%. Давайте підсумки, Юлія, будь ласка. Так, і підсумки. Наступний слайд. У нас була гіпотеза, що рівень ксенофобії серед студентів нижчий, аніж загальний рівень ксенофобії. У результатах можна сказати, що все ж таки рівень ксенофобії серед студентів закладів вищої освіти міста Харкова та Міграда є низьким. Проте велика кількість студентів стикалися з дискримінацією щодо осіб іншого етнічного походження. Тобто це дає нам змогу стверджувати, що загальний показник ксенофобії досить високий. Але якщо говорити про участь студентів у цих дискримінаціях, то цей показник є доволі низьким, що може підтвердити нашу гіпотезу. Все, дякую за увагу. Дякую, Юлія, за питання, колеги. Поки ви думаєте, у мене наступне питання. Так, бажає? Так, прошу. Так. Ні, я просто включила відео, щоб ми розмовляли. Ага, добре. Добре, тоді таке запитання. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ефективність виміру такого дуже тонкого та дуже складного феномену, як ксенофобія прямими запитаннями? Тобто, я вважаю, як ви оцінюєте ефективність запитання, як ви оцінюєте власну ксенофобію? Я вважаю, що тут питання так, вони є досить чутливими, тому люди можуть не завжди відповідати нам на них чесно, тому доцільно також встановити в цю анкету, можливо, якусь шкалу правдивості, щоб перевіряти відповіді людей. Проте я думала, і насправді я не знаю, яким чином, можливо, як проекційні ситуації можна навести питання анкети, щоб не так конкретно ставити ці питання. Тому що я переглядала результати там шкали Багардоса, і дослідження інших дослідників, пані Ота, Паніна і так далі, то вони приблизно таким чином також ставлять запитання. Було б цікаво побачити у пані Ота або Паніної такі запитання, як ви оцінюєте власний рівень ксенофобії або як ви ставитеся до інших етносів. Ви впевнені в тому, що всі ваші респонденти добре розуміють значення слова «етнос»? Я навела там трактовку цього значення. Тоді скажіть, будь ласка, як ви думаєте, який саме етнос собі уявляли ваші респонденти, коли чули це слово? Росіяни, поляки, американці, африканці, які-небудь з Сомалі або з Єгипту? Вони інтерпретували це питання? Якщо чесно, то я спочатку, коли перший раз запускала цю анкету, я зрозуміла, що люди взагалі не розуміють, що таке етнос, і тоді я додала уточнення, що це таке. Тому як вони сприймали це? Я думаю, що вони сприймали це просто як інші там, росіяни, так як ви зазначили. Розумієте, так можна ж по-різному сприймати, в залежності від того, це росіяни, або поляки, або румуни, або взагалі етнічно далекі від нас нації. Так, я розумію, це потребує уточнення сама анкета. М'яко кажучи, я, власне, про це. А запитання, може, колеги з'явилися? Жаль, я все ж сподіваюся, що ваші колеги зацікавилися, але насправді вони не можуть сформулювати запитання з якихось інших причин. У мене є запитання, можна я задам? Так, прошу, Ольга. Ви там писали про те, що ви розрізняєте поняття, ви писали мігранти та біженці, як ви розрізняєте ці поняття? Що ви вкладаєте поняття мігранти та біженці? Так, добре. Саме коли я складала цю анкету, як я розрізняла ці поняття? Біженці – це люди, які, скажімо так, з примусових якихось обставин їм необхідно було, а мігранти – це які добровольно вони мігрували. Угу. Можна ще питання? Чи в яку категорію ви віднесли внутрішньо переміщених осіб, чи розглядали ви це питання у своїй анкеті? Ні, це питання я не згадала в своїй анкеті.
Але внутрішньо переміщених осіб, ну, можливо, мені здається, що це мігранти. Хоча це питання потребує уточнення. Дякую, Ольго, за запитання. Дещо нам стало зрозумілішим, я так думаю. Ще запитання, колеги? Прошу. Тоді ми дякуємо Юлії за дуже актуальну, на жаль, актуальну тему для нашої держави і країни. І ми йдемо далі. Прошу, Ганна Куровська, роль та місце дітей в умовах міжгрупового конфлікту, дещо поєднана з попередньою темою, хоча й вже на більш мікросоціологічному рівні. Ганно, ви нас чуєте? Доброго дня. Так, мене чутно? Прошу. Так, вас хорошо слышно. Перепрошую, я без презентації, на жаль. Тема моєї доповіді – це діти, дитинство та їх роль у міжгрупових конфліктах. Варто зазначити, що дитинство є дуже комплексним феноменом, воно є і соціальним, і культурним, і психологічним, і фізіологічним феноменом, і відповідно є такою, можна сказати, міждисциплінарною темою і такою міжпарадигмальною темою, яка розглядається з різних напрямків парадигм. І варто сказати, що дитинство як такий конструкт, воно є досить різним для різних культур, і навіть досить складно виокремити, окрім якихось нормативних відсилок, досить складно визначити навіть віковий поріг, коли людина є дитиною, коли ні. В соціальних науках основними полюсами візії дитинства є розуміння дитинства як або ж соціального конструкту, або ж природного феномену, як з такої девелопменталістської точки зору. Розгляд дитини як суб'єкта, чи як такого реципієнта впливів зовнішнього середовища. Тобто, в цілому, чи є дитина, тобто, така, як можна провести лінію між дитиною як human being і human becoming, через прийняття дитини як реципієнта соціалізації, інтерналізації, тобто, ну, як скоріше сприймача цих впливів, аніж активного суб'єкта. Між, власне, дітьми такими, що є недорослими, і дітьми, які, власне, можуть конструювати свої, відмінні від так званого дорослого світу смислів. І що цікаво, що в такому більш структурному сенсі дитинство є з одного боку такою змінною категорією, як період життя індивіда, як період життя індивіда, який в той же час включається в певні покоління, і як такою перманентною частиною соціальної структури, тобто діти як така окрема категорія, вони присутні завжди. Дитинство інтегроване в соціальну структуру суспільства і представляє генераційну одиницю наряду з дорослістю, старістю. І діти, вони з одного боку існують як вікова група в межах покоління, якщо покоління визначати як спільність осіб, пов'єднаних ще й, окрім співіснування на одному часовому проміжку, ще й спільним колективним досвідом. І водночас діти як культурно окреслена категорія, яка, знову ж таки, повторюсь, існує в будь-якій генерації. І дітям, як і іншим категоріям, приписуються певні рольові моделі, які їх і виокремлюють від інших груп.
І така, власне, підпорядкованість молодших вікових груп старшим, власне, так само, як і вплив попереднього покоління на покоління прийдешнє. І транзит індивіда з вікової, з однієї вікової групи до іншої забезпечують механізми відтворення існуючого суспільного порядку. І важливо, от що відбувається з дітьми з цією категорією, з цією такою транзитною, неоднозначною, в той час перманентною категорією, як діти у міжгрупових конфліктах. І найбільш цікавим тут є те, як це відбувається в умовах так званого нерозв'язаного конфлікту або intractable конфлікт, що характеризується, власне, неможливістю кожної сторони досягнути власних, вичерпати цей конфлікт. І це конфлікт з так званою нульовою сумою, тобто в них не може бути перемог. І ці конфлікти такого штибу породжують функціональну, соціальну і психологічну інфраструктуру, яке поєднує сам конфлікт і наративи цього конфлікту. Наряду з колективною пам'яттю ізраїльський дослідник Бартал відзначає також конфлікт як таку епістемологічну базу, що визначає домінуючу форму свідомості, що відбувається у нерозв'язаному конфлікті. І цей етос конфлікту, він такий як відносно стійкий світогляд. Він створює такі концептуальні рамки життя Юлія, людей в період конфлікту. Підводьте підсумки, будь ласка. Важливо, що діти є цією категорією, яка підпадає під вплив цього конфліктного етосу в умовах конфлікту. Важливо, що ця власне інтерналізація цих уявлень про конфлікт відбувається у дуже ранньому віці, і важливо, що в умовах міжгрупового конфлікту діти таким чином, як категорія, вони можуть бути з одного боку, як таким, умовно сказати, мобілізаційним ресурсом, як для продовження конфлікту, як для реплікації цього і дальше перенесення цього конфліктного етосу, так само, як і для розширення, як для утвердження риторики. Дякую. Дякую за питання. Дякую за виступ, Ганно. Прошу запитання, колеги. У кого є які зауваження, запитання, думки? Скажіть, будь ласка, Анна, вот в своем исследовании вы изучаете вклад, например, родителей непосредственно в то, как, в конфликты между детьми или, в принципе, в конфликтность детей? И, каким образом изучаете, какие результаты? Вот здесь интересно. Данная такая модель мной была исследована больше не на... Больше на таком, можно сказать, теоретическом уровне, естественно, субъектами и такими акторами процесса социализации выступают в первую очередь семья и институции образования, институции, так сказать, эти peer-группы. И семья, безусловно, играет доминирующее место. И если этот конфликт активно продуцируется в том числе медиа, в том числе какими-то
значимыми акторами, значимыми институциями и в то же время по отношению к ребенку такими значимыми другими, как родители, он имеет свойство переноситься и, вот, как говорит Бартал, становиться таким, как концептуальной рамкой восприятия. И что интересно, что вот на примере израильских исследователей, они изучали этот процесс у детей, что в целом вот эта вот социализация по типу, есть, они называли такой ястребиного и голубиного типа, ну, то есть такая такой воинствующей форме и в такой... форме риторики примирения, что усвоение вот этого отношения, оно происходит еще в очень раннем возрасте, там до начала или практически в начале там в формального обучения, то есть в возрасте там около 3-4 лет, и даже если потом им пытались привить какую-то другую модель, то, например, риторику примирения в том случае, если первично у ребенка была вот эта вот ястребиный условно настрой, то это получалось с большими оговорками, все равно как бы вот это ядро этих представлений, оно оставалось все-таки вот этого воинствующего типа. Благодарю, Любовь. Еще вопросы, коллеги? Тогда я думаю, что мы можем перейти дальше. Дальше у нас по регламенту Игорь Ламеко с темой «Возможности применения теории мета-игр и теории драмы Найджела Ховарда для анализа реальных конфликтов». Продолжаю тематику Анны. Прошу. Да, спасибо большое. Виктория, можешь включить презентацию? Так, я студент второго курса социологического факультета и представляю работу «Можливости достування теорії мета-ігор та теорії драми Найджела Ховарда для аналізу реальних конфліктів». Слайд, будь ласка. Напружена соціальна ситуація в сучасній Україні зумовлена в тому числі та перш за все збройним конфліктом на сході нашої країни і потребує глибокого наукового вивчення з метою вироблення ефективної стратегії подолання означеної проблеми. У пошуках придатної теоретичної бази для дослідження конфліктної ситуації, що склалася, ми звернулися до теорії ігор як можливого засобу вирішення тих чи інших конфліктів, оскільки конфлікти можна розглядати як своєрідну гру між його учасниками. Слайд. Найвагоміший внесок у цю теорію ігор зробили математики та економісти. В межах соціогуманітарного теоретизування ця теорія розроблялася такими науковцями, як Гейзінга, Берн, Гофман і Левада. Слайд. У центрі нашої дослідницької уваги знаходиться творчий доробок Найджела Ховарда, зокрема його теорія драми, яка є новим напрямком його ж теорії метаігор. Остання, перш за все, зацікавила нас запропонованим Ховардом концептом поразки раціональності. Слайд. Точка науковця поразки раціональності у вирішенні конфліктної ситуації полягає у такому. По-перше, обидва учасники гравці конфлікту не завжди можуть бути раціональні. Це поразка раціональності. По-друге, обом учасникам гравцям у процесі вирішення конфлікту іноді краще бути ірраціональними. Друга поразка раціональності. І по-третє, бути раціональним у конфлікті грі з двома учасниками гравцями означає бути легковірною людиною. Це третя поразка раціональності. На думку Найджела Ховарда, саме це є причиною, за якою політичні лідери, бізнесмени, навіть якщо вони раціональні, дуже рідко слідують правилам гри при вирішенні тих чи інших конфліктів. І слайд. Метою аналізу гри, підкреслюють науковці, є пошук ефективного вирішення. А мета аналізу драми з точки зору автора теорії драми – це виявлення особливих суперечностей у позиціях героїв, в нашому випадку учасників конфліктів, які змушують їх діяти і раціонально пропонувати способи перетворення початкової гри в нову гру, яка дозволяє знайти оптимальне для всіх рішення. Таким чином, теоретико-драматичний аналіз істотно доповнює теоретико-ігровий, а теорія драми в цілому представляє перспективу загальної класичної теорії ігор та, на нашу думку, може бути науковим підґрунтям вирішення конфліктних ситуацій. Слайд.
Одним з найважливіших положень теорії драми є твердження, що при дослідженні динаміки конфлікту немає сенсу аналізувати всі його наслідки. Необхідна і достатня інформація про конфлікт міститься, як наводить Найджел Говард, у відносинах між елементами певного підмножини безлічі всіх результатів, які називаються позиціями та погрозами героїв, учасників конфлікту. Слайд. Звернемо увагу на те, що в загальному випадку, з точки зору Найджела Говарда, драма складається з одного епізоду та проходить 6 пов'язаних між собою стадій, які ви можете бачити на екрані. Зав'язка драми – це формування складу героїв драми, їхні дії, результати, переваги і уявлення один про одного, усвідомлення вихідної проблеми і розробка можливих способів її вирішення. Потім розвиток драми, герої драми формують свої позиції та прямо або через посередників формують один одного про свої позитивні і негативні наміри. Позитивне вирішення драми – це, якщо буде виявлено, що позиції героїв драми сумісні, то вона переходить у стадію позитивного вирішення. Якщо ж для гравців усі результати свідомо гірше результату, що представляє їхню спільну позицію, і якщо з неї не існує жодного потенційно ґрунтованого поліпшення, тоді цей результат є суворою і сильною точкою рівноваги всієї драми. Кульмінація драми – у разі відсутності спільної позиції герої драми намагаються змінити погляди і переконання один одного обговорюваної проблеми всіми можливими способами. Конфронтаційна фаза – це тоді герої драми, не досягнувши позитивного рішення, точно їх відстоюють в неминучій боротьбі один з одним. І фаза виконання – герої драми втілюють на практиці плани, розроблені на стадії позитивного або негативного вирішення конфлікту. Нормальною і природною розв'язкою розбіжностей, що виникли, є кінцевним вирішенням ситуації після декількох рухів по колу, тобто від етапу попередньої роботи до кульмінації. Але цей результат відносний і абсолютно нормальне функціонування є неможливим. І слайд до висновків. Стан сьогоднішнього конфлікту на сході нашої країни, дивлячись крізь призму теорії драми, зупинився на перших двох стадіях. На нашу думку, надалі треба аналізувати та прогнозувати можливі варіанти вирішення конфлікту, який продовжується вже майже 7 років, засновуючись на запропонованих Найджелом Говардом, зауважених нами вище наступних 4 етапах або ж стадіях розвитку драми конфлікту. Хотілося б сподіватися, що це допоможе нашій країні досягти бажаного результату. Висловлюючи ці сподівання, ми виходимо з того, що напрацювання Найджела Говарда активно застосовувалося урядом Сполучених Штатів Америки при вирішенні різноманітних, у тому числі збройних конфліктів. У 2007 році Міністерство оборони США відзначило Найджела Говарда спеціальною нагородою за вагомий науковий внесок у розробку концепції проведення миротворчих операцій та активну участь у перепідготовці вищого командного складу. Дякую за увагу. На когось є якісь питання, побажання? Так, дякую, Ігоре, за доповідь. Прошу, виступи, ідеї, пропозиції, питання. У кого є? Тоді питання буде у мене. Скажіть, будь ласка, Ігор, як ви вважаєте, які можливості цієї теорії у виробництві макропояснень суспільних проблем та конфліктів, тобто на рівні макро, на рівні цілісних структур, систем та феноменів? Ну, наскільки на макрорівні я не розмірковував, але можна якось представити цю ситуацію, те, що вона може бути ефективною, бо вона передбачає як більш зрозуміле розуміння перебігу тих чи інших конфліктів, тому то, що це теорія ігор, мета-ігра, а гра ж вона по своїй сутності примітивна. І тому вона може знайти якесь вирішення, якщо цю теорію розвинути і досліджувати, бо ця теорія не зовсім доступна і зовсім відома в країнах СНД, а більше на Сході. Ось. І, мабуть, якщо її досліджувати більш, то можна і примінити, окрім якихось мікрорівнів, то макрорівнів. Не знаю, принаймні мені теорія Найджела Говарда достатньо відома. Я зустрічав її неодноразово в різних публікаціях, тож мені така презумпція не дуже зрозуміла, але
Можливо, ви б більш детально аналізували літературу, аніж я з цього приводу. А тоді я покладаюся на ваше слово. Ще питання, колеги, прошу. Тоді, будь ласка, ще одне запитання з мого боку. Скажіть, будь ласка, Ігор, чи могли б ви більш опукло, більш зрозуміло підкреслити, в чому саме теорія Найджела Говарда нам дає нові евристичні можливості у дослідженні конфліктів, окрім того, що вона виводить за дужки проблематику раціональності? Угу. Ось в чому вона, наприклад, доповняє однокорінну з нею, дуже близьку їй за іменем, драматургічну теорію Гофмана. Гофман нібито теж не є суто раціоналістом, а ви стверджуєте, що Говард буде важливим доповненням до нього. Ну, я навіть не знаю, як відповісти, з якої позиції. Не знаю навіть. Добре, я вас почув. Колеги, може, у вас ще якісь запитання виникають до Ігора? Тоді дякую щиро за виступ. Це дійсно дуже цікава теорія. Ви праві в тому, що її не настільки часто згадують, як інші теорії конфлікту. Тут ви дійсно праві. І актуалізувати її, висвітлити її існування є дуже важливим. Дякую, Ігоре. І далі у нас на порядку денному нібито виступ Анастасії Даниленко. Чи присутня вона зараз у Zoom-сесії? Судячи з відсутності реакції, Анастасія відсутня. Тож, наскільки я розумію, за відсутності наразі, на даний момент Анастасії, ми маємо почути Костянтина Олександровича. Да, добрий вечір. Я радий, що хоча б тут я можу почути свого власного аспіранта. Так, прошу, Костянтин Олександрович, у вас 5 хвилин. Дякую. Якщо дозволите, я буду свой доклад зачитывать, рассказывать на русском языке, и у меня нет презентации, вот, поэтому Это не проблема, три языка конференции, украинский, русский, английский, и презентация совсем не обязательно. Ага, да, спасибо. Тем более, что у меня тема частично затрагивает социальное воображаемое, да, поэтому будем воображать, что у меня есть презентация, вот, чтобы легче воспринимать эту информацию. Ну, как известно из, собственно, программы конференции, мой доклад называется «Эстетика эпохи капитализма». Вот. И ну, для начала, чтобы разобраться в этом, нужно понять, что вообще за капиталистический реализм такой и откуда он взялся. Это, собственно, теоретическая такая наработка, предложенная британским исследователем, философом, социологом Марком Фишером. Вот. И он утверждает, что, собственно, вот эта эпоха капиталистического реализма наступила в 80-е годы 20 века и длится до сегодняшнего дня. Вот, наступила она, в принципе, как понятно, из дат с момента начала как бы неолиберальной политики, в первую очередь в США и Великобритании, ну и затем уже, когда этот тренд, если его можно так назвать, да, последовал в мир далее, и уже начал распространяться на другие страны. Вот, и, собственно, с тех пор он постепенно превращается в доминирующую идеологию, я имею в виду неолиберализм, да, и, соответственно, он в неразрывной связи находится с вот этим вот капиталистическим реализмом, о котором, собственно, идет речь. Что это, собственно, такое? Буквально в двух словах. Это ситуация, в которой мы находимся вплоть, ну, как бы и сейчас, и она определяется тем, что наше восприятие реальности, скажем так, если выражаться просто, блокировано, да, и мы находимся в состоянии, когда наше социальное воображаемое не способно продуцировать какие-то новые альтернативные версии будущего. То есть фактически мы живем, ну, капиталистический реализм сжимает время для нас, и мы живем в бесконечном настоящем. То есть будущего больше как такового нет, поскольку ничего, кроме капитализма, существовать не может. И это единственный вариант развития, да, событий, социально-экономический, политический и так далее. Соответственно, находясь вот в этом вот безвремени, мы абсолютно утрачиваем
способность к проработке альтернатив. Это могут быть, опять-таки, альтернативы политические, экономические, социальные, культурные и так далее. Да? То есть, и они все постепенно исчезают. Это интересно, особенно на фоне того, что до 80-х годов, как раз 70-е, в 70-е, в начале 80-х доминировало и как жанр, и как просто какая-то культурная, культурный фрейм, научная фантастика, которая как раз очень много говорила о будущем. Да? Постепенно она начала, скажем так, уходить с полок, да, если мы говорим о книгах, там, уходить с повестки дня в кино, и даже если она там оставалась в каких-то вариациях, то она уже не воображала будущее, она скорее конституировала то, что есть уже сейчас, да, то есть просто проецировала это как невозможную какую-то, как ситуацию, которую невозможно преодолеть. Вот, и, соответственно, ну и здесь есть такая неявная отсылка к довольно-таки известной цитате Фредерика Джеймсона, которую часто и любит повторять словой Жижек, о том, что нам в последнее время стало легче, нам легче представить конец света, да, как вот в современных фантастических фильмах нам любят показать, но вот конец капитализма мы представить не можем, то есть мы все равно, даже когда мир рушится, мы все равно... мы можем представить легко, как мир рушится, у нас масса есть поводов для этого, да, масса причин, но при этом вот как может разрушиться капитализм, мы представить вообще не можем. Вот в этом и фишка, собственно, капиталистического реализма, который создает ситуацию, в которой любая альтернатива априори невозможна. При этом сам капиталистический реализм как таковой не является идеальной системой, и он, в принципе, об этом нам дает понять, но при этом он говорит о том, что... как бы любые другие альтернативы, они вообще в принципе невозможны. И даже несмотря на то, что сам капиталистический реализм как какая-то ситуация, да, культурная, экономическая и так далее, выглядит не очень хорошо, да, у нее есть проблемы, она все равно самая дееспособная, поскольку она очень четко увязана с неолиберальной логикой, которая в свою очередь говорит о том, что у нас там есть определенная человеческая природа, да, с которой мы должны жить, поэтому на нас, да, на каждом идет индивидуализация, и, соответственно, большая часть какой-то ответственности за происходящее вокруг нас остается на наших плечах, да, то есть как бы государство как таковое исчезает с радаров, а социальное государство, да, которое раньше пыталось защищать людей, сейчас оно постепенно, вот эти вот защитные механизмы устраняются, собственно, вот этими неолиберальными механизмами. Сейчас, рыночными. Александр, извините, у вас время поджимает, так что потихоньку да, переходите я как раз, к выводам. Двигаюсь к выводам, да. И, собственно, говоря вот об этой, собственно, эстетике, да, которая присуща вот этой ситуации без времени, когда будущее уже невозможно, то есть наше социальное воображение не продуцирует альтернатив, как раз эстетика этого времени заключается в том, что мы находимся... в, грубо говоря, бесконечном то, что сейчас можно назвать модным словом английским loop, да, то есть бесконечное какое-то кольцо, в котором мы находимся, и вот сам Марк Фишер дал очень классную в этом смысле определение тому, какая сейчас эстетика доминирует, и как вообще обращаемся мы с будущим, с прошлым, с настоящим. Он сказал, что отныне больше нет ни будущего, ни прошлого, поскольку и прошлое, и будущее навсегда зациклены в бесконечных видео на Ютубе. Вот я думаю, многие из нас смотрят Ютуб, да, там какие-то видосики, вот, и мы видим часто, что там есть какие-то бесконечные подборки с музыкой, с какими-то картинками и прочими вещами. Вот он говорит о том, что сейчас ситуация культурная такова, что и эстетика такова, что мы обращаемся к прошлому, поскольку будущего у нас уже нет, и мы просто его перерабатываем. Вот вспомните, сколько за последние 2 года вышло ремейков каких-то старых фильмов, мультфильмов от Disney, их просто было как минимум с десяток переснятых и так далее. Не продуцируют, чего не обращают. Эта эстетика, вот она зациклена на том, что новое мы не производим, а возвращаемся к старому, но при этом это старое, очевидно, не может продуцировать ничего нового. То есть мы навсегда зависли в настоящем, который не имеет ни будущего, ни прошлого. Вот. И, собственно, вот эта эстетика сейчас доминирует. Я не говорю, что повсеместно, я говорю, что просто это тренд, да, с которым нам нужно жить. Вот. Но учитывая, что у нас очень короткий, да, очень строгий регламент, я думаю, что если кому-то будет интересно, то мне будет проще во время каких-то вопросов рассказать больше об этом. А сейчас, я думаю, на этом можно закончить, чтобы не поджимать. Благодарю, Константин Александрович. Вопросы, коллеги, спасибо. Замечания, идеи, мысли. Прошу.
Тема на самом деле глубокая, и, конечно, тут возникает очень много вопросов. Скажите, Константин, а вот как насчет вот, того, что история повторяется, и история как генетическое повторение, я бы сказала, то, что написано на ДНК. Вот как здесь соотносится? То есть действительно ли мы не живем в настоящем? Может быть, это тот опыт, который нам нужно повторить для того, чтобы решить какие-то задачи нерешенные, например, социальные, коллективные? Как вот в этом ключе? Ну, скажем так, это сложный вопрос, на который я, наверное, не смогу ответить однозначно. Это требовало бы какой-то дискуссии, но если говорить, попытаться коротко сформулировать, то я бы сказал, что на самом деле, ну вот, обращаясь к этой теории, которую я пытался вкратце, и надеюсь, что мне удалось хотя бы чуть-чуть в этом преуспеть, да, представить, суть заключается в том, что дело скорее не в том, что мы должны что-то поменять, да, в первую очередь в своем восприятии, а скорее вопрос в том, что возможно ли в принципе перемены, если, скажем так, наше мышление опосредовано, ну и наше восприятие каких-то реальных, да, социальных процессов, культурных, оно опосредовано определенной вот этой вот этим реализмом, да, то есть слово реализм здесь, если вы позволите мне 30 секунд буквально, чтобы чуть-чуть глубже копнуть в это, да, слово реализм здесь не нужно понимать в буквальном смысле, а реализм как психоаналитическое понятие, да, то есть это столкновение реального, большой буквы, да, то есть то, что как бы существует, и реальности с маленькой, да, в каких-то кавычках, то есть то, что нам представляют, то, что нам мир представляет как реальное. И, соответственно, если мы, ну, скажем так, не сможем найти прорех вот в этом вот реальном, да, в этих реальностях, которые современные социальные структуры, современное общество нам продуцируют, то мы тогда, в принципе, наверное, так и останемся вот в этом безвремени, и, ну, скорее всего, мы не исправим никакие вещи, никакие исторические, там, да, несправедливости социальные, но если же мы найдем прорехи, ну, вот Марк Фишер говорит, что прорехами, собственно, капиталистического реализма является экологическая проблематика, то есть мы вроде бы как бы двигаемся к прогрессу, да, там, вот технологии, все здорово, при этом ученые во многих уголках планеты бьют тревогу, что с таким отношением к ресурсам, да, к их добыче и, самое важное, к их утилизации, мы, скорее всего, довольно скоро таки погибнем как цивилизация, если не успеем куда-то смыться, ну, да, на какую-то другую планету или станцию, что маловероятно в ближайшее время, и так далее, да, то есть вот только с помощью прорех вот этих вот мы можем надеяться на то, что что-то можно исправить, но сейчас это, конечно, пессимистичный прогноз, но я, честно говоря, не вижу, по какой причине нам бы вдруг это удалось сделать, учитывая, что уже много-много лет, ну, скажем так, нам блокируют какие-то вероятностные альтернативы этому миру. Спасибо, Любовь, за вопрос. У вас еще есть вопросы? Тут в чате от Александры есть вопрос. Константин, вы видите, надо мне его зачитать. Возможно ли здесь влияние колониальности нашего знания и сознания? И таким образом обращение к другим культурам в способ создания войны поможет нам выйти из этой цикличности. Да, спасибо, я увидел. Спасибо за трансляцию. Давайте так. Я сейчас попытаюсь интерпретировать этот вопрос. Да? То есть колониальность сознания имеется в виду, что есть какой-то, как это назвать, неоколониализм, да? То есть некоторая система, в которой действительно определенные идеи доминируют над другими. И, соответственно, мы не выходим, да, за пределы, ну, скажем так, какой-то ограниченной ситуации, и, соответственно, не видим других культур, действительно, других каких-то альтернатив. Я скажу так, что я не уверен, что здесь только это может помочь. Безусловно, мы не обращаемся, и это странно, ну, это не странно, это очевидно, понятно, по какой причине это происходит, но мы не обращаемся, во-первых, к истории, да, при том, что история дарила нам массу различных примеров того, как можно организовывать социальную жизнь по-другому, да, понятно, что там эти какие-то проекты были какие-то недолгосрочными, какие-то не очень успешными, просто сам факт, да, но сейчас мы к ним никак не апеллируем, мы не апеллируем к другим способам восприятия,
и так далее. Но я думаю, что опять-таки, учитывая, что вот этот вот капиталистический реализм – это целостная структура, которая влияет не только на поведение, но и на организацию жизни в целом, причем как на индивидуальном, так и на системном уровне, то есть, как я уже сказал, например, внедрением каких-то рыночных механизмом в те структуры, которые до этого были автономными, тоже образование, вот мы с вами, я думаю, многие это замечаем каждый день, здравоохранение и прочие вещи, конечно, только путем даже открытия каких-то других культурных вариаций на тему там, организации социальной жизни и прочих вещей будет недостаточно, чтобы победить вот этот капиталистический реализм, наверное, как-то так. Спасибо. Еще вопросы, коллеги? У меня тоже есть множество вопросов, начиная с организационных и заканчивая содержательными. Но, пожалуй, я бы предпочел обсудить с Константином в более приватной атмосфере. Спасибо, Константин, за ваш доклад. Надеюсь, что я свяжусь с вами когда-нибудь не только по Zoom. И сейчас мы переходим к следующему докладу. Ольга Александровна Проценко. Прошу. Доброго дня, чи мене чути? Да, Ольга, да, вас хорошо слышно. Мы вас слышим, добре. Тема моєї доповіді – тенденції розвитку волонтерства у глобалізованому суспільстві. Волонтерство є багатогранним та складним феноменом сучасного суспільства. У глобалізованому світі його традиційне розуміння зазнає змін, тобто розмивається. З'являються такі нові його види, як віртуальне волонтерство, волонтерський туризм, набувають популярності епізодичні форми волонтерства. Деякі дослідники у своїх роботах описують зміни волонтерської діяльності, що відбуваються внаслідок глобалізації та індивідуалізації. Дослідниця, наприклад, дослідниця Леслі Хастінгс, описуючи тенденції до індивідуалізації волонтерства, вводить таке поняття як інституційно індивідуалізоване волонтерство. Вона пише, що організації, які залучають волонтерів, більше не ставляться до них як до членів групи, а сприймають їх як окремих особистостей зі своїми вподобаннями та потребами. Волонтерські програми свідомо пристосовуються до більш індивідуалізованих інтересів волонтерів або потенційних волонтерів і вимагається більш обмежений і чітко визначений внесок. А самі волонтери несуть відповідальність за виконання конкретного завдання та приймаються на роботу для досягнення конкретної сучасні волонтери час перебагатько або гремом специфічного часу. Називається епізодичним і значно поширюється в останні роки у світі. Одним із нових епізодичних видів волонтерської діяльності виділяється віртуальне або онлайн-волонтерство. Швидкі зміни в технологіях дозволили багатьом людям, зокрема технологічно підкованій молоді, допомагати організаціям, не бувши присутніми фізично. Дійсно, некомерційні організації у всьому світі в даний час більше покладається на віртуальних добровольців для таких завдань, наприклад, як переклад управління онлайн-контентом сайту, організації кампаній, збір коштів, розсилка інформації тощо. Інший успішний тип епізодичного волонтерства містить у собі поїздки за межі своєї країни для волонтерської діяльності. Такий тип називається волонтуризмом або волонтерським туризмом. Волонтери їздять за кордон на період десь від тижня до декількох років. Їхні завдання змінюються залежно від інтересів волонтера і приймаючої організації. Але зазвичай містять у собі проєкти, пов'язані зі збереженням довкілля або соціально-економічним розвитком. Волонтеризм, з одного боку, ґрунтується на тому, що організатори добровільно жертвують своїм часом, щоб працювати над проєктами, метою яких є поліпшення природного середовища, допомога місцевим спільнотам тощо. А з іншого боку, він фокусується на розвитку особистості учасників такої діяльності шляхом внутрішньої винагороди, як власного внеску у відповідні проєкти. Також теорія постколоніалізму добре описує волонтерський туризм у менш розвинених країнах. З одного боку, волонтери приїжджають, щоб навчитися і допомагати, але й так само розуміють, що приїхали, щоб поширити свій погляд на життя у цій громаді, допомогти місцевим жителям і зробити внесок у їхній розвиток. Тобто, згідно з цією теорією, волонтери, що їдуть із розвинених країн допомагати менш розвиненим, згідно проявляють колоніальну поведінку. Волонтерство також розглядається з погляду теорії індивідуалізованого суспільства Бауана. Головним суб'єктом індивідуалізованого суспільства стає людина-турист,
яка дивиться на навколишній світ, як на екран телевізора, ковзаючи поверхнею і прагне лише максимальної різноманітності, надзвичайності, гостроти вражень. Волонтер, що бере участь у міжнародних проєктах, розглядається саме як такий турист, що хоче більше нових екстраординарних вражень. І підсумовуючи, скажемо, що волонтерство є комплексним феноменом, який часто охоплює безліч видів діяльності. І зміни, що відбуваються у глобалізованому світі, впливають на тенденції, проблеми та виклики волонтерства. І описані тенденції показують, що волонтерство, відкриваючи все нові і нові форми, розвивається разом із процесами глобалізації та індивідуалізації. На цьому на все. Дякую за увагу. Спасибо, Ольга Олександровна. Вопроси, колеги. Якщо можна, я б хотіла поставити питання Юлія Сорока, кафедра соціології, професор кафедри соціології. Колеги, Оля, я хотіла спитати наступне. А з вашої точки зору, чи можна розглядати феномен волонтерства безвідносно до сфери, в якій воно відбувається, чи певних подій, у зв'язку з якими волонтерство виникає? Як, наприклад, там воно волонтерство в зв'язку з захопленням Донбасу, початком військових дій, так? Або іншими якимось. А якщо це не важливо, оцей зв'язок з умовами, з причинами, то тоді як ми розглядаємо волонтерство, в якій концептуальній рамці? Ну, особисто я розглядаю волонтерство у концептуальній рамці соціокультурного підходу та практичної парадигми, тобто, звичайно, ці фактори впливають на розгляд волонтерства, тобто це впливає, соціокультурний контекст впливає на волонтерство таким чином, що певні на фактори актуалізації та на певні нові види волонтерської діяльності, на певні суб'єкти, на появу нових суб'єктів волонтерської діяльності і таке інше. Тобто можливо розглядати волонтерство з іншої точки зору, але я акцентувала увагу саме на цьому, тобто на розгляді у контексті певно. Дякую. Дякую, Юлія Георгіївна. Прошу запитання ще колеги. Тоді у мене буде запитання. А скажіть, будь ласка, Ольго, яким чином ви плануєте забезпечити валідність ваших результатів? Яким чином ви плануєте захистити себе від потенційних зувів у результатах? Системні структурний метод вимагає дуже обережного ставлення до валідності результатів, щоб забезпечити їхню стійкість та валідність. От яким чином відносно волонтерства ви плануєте це забезпечити? Дивіться, звичайно. Звичайно, тобто я, наприклад, розглядаю волонтерство як капіталізовані взаємні заплатити спрямований характер і залежить від певного соціокультурного контексту. Тобто у роботі я розглядала саме волонтерів. Я знаходила певні організації, які займалися волонтерською діяльністю та благодійні організації. Я зрозумів, але цим ви досягнете лише частини валідності. Саме з цього приводу і було моє запитання. Як ви можете гарантувати, що дивіться значущий аспект об'єкту ви не проігноруєте або просто не вашого дивіженого об'єкту? Ольга. Так, спочатку я думаю, що потрібно
провести якусь попередній системний аналіз, щоб зрозуміти, які саме чинники актуалізували це. Чи появилось, тобто дослідження, вторинний аналіз даних, тобто дослідження інших дослідників, що вони вкладали, і таке інше. Дякую. Мені у загальному вигляді все більш-менш зрозуміло. Колеги, ще запитання може? Тоді дякую, Ольга Олександрівна. Скажіть, пожалуйста, Анастасія Михайловна у нас появилась на связи? Анастасия Михайловна, к сожалению, не сможет сегодня защитить свой доклад в силу неких обстоятельств, поэтому... Так, насколько я понимаю, в таком случае регламент в моей части исчерпан. Я правильно понимаю, Каталина? Да, Александр Сергеевич, мы вас хотим поблагодарить. Спасибо вам большое за модераторство вот этой части. Я не планирую сидеть, я все-таки буду продолжать присутствовать. Не надо меня провожать так активно. Хорошо, не будем. Спасибо всем присутствующим, спасибо всем за работу, коллеги. И вам огромное к, скажем, второй по части в рамках этой сессионной группы. Это социология культуры. И я хочу представить Юлию Георгиевну Сороку, профессора кафедры социологии, которая промодерирует эту подсекцию. Юлия Георгиевна. Да, здравствуйте. Здравствуйте. Доброго дня, коллеги. Рада взяти участь у цій прекрасній конференції. Рада, що ми її проводимо, незважаючи на карантин. І я відчуваю, що певне таке переборення карантину, да? Тобто перенос її в часі, але все ж таки, і я думаю, що ми вже відчули переваги такої системи, да, такого імен, і я би просила Валерію Ульянову розпочати. Так, доброго дня, мене чути. В цій частині. Так, я перепрошую. Вас чути одну хвилинку, щоб ми знали, хто далі, кого я буду представляти, хто буде далі, хто хоче бути наступним. А ну за списком там. Так, в нас... Ольга Марченко, вона буде зі мною. Зараз говорю я, але я з аккаунту Ольги Марченко, вона буде після мене. Ага, дякую, добре. Тоді Ульяна, Валерія, а потім Ольга. Дякую дуже. В нас є 5 хвилин для доповіді. І також я пропоную учасникам ставити свої формулювати свої питання в чаті для того, щоб ми час використовували ефективно. Будь ласка. Видно мою презентацію, так? Так, видно. Так, добре. Тему, яку я обрала, це звучить наступним чином: жінка як сексуальний об'єкт у культурному просторі. Трохи нижче. На сьогоднішній день поширення ідей фемінізму, гендерної рівності і таке інше у нашому суспільстві дуже актуалізується протистояння фемінності і маскулінності, андроцентризму і гіноцентризму. І отож, наприклад, проаналізувавши медіапростор, ми можемо спостерігати збільшення еротизації саме жіночими образами. Можливо, це говорить нам про кризу деідеалізації або ж взагалі про кризу традиційних табу. При цьому усі вище перераховані феномени, вони розвиваються одночасно з індивідуалізацією тіла та сексуальності. І усюди йде мова про цей сексуальний вибух, усюди ескалює еротика. Можна навіть сказати, що ця тема є торговою для споживання у суспільстві. Також актуальність підвищується зростом кількості тематичних днів. У сучасному святковому календарі, наприклад, 25 листопада буде проходити міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок, і буде починатися марафон 16 днів проти насильства. Також актуальність
підтверджується тим, що загалом у світі жертвами насильства переважно стають саме жінки, а щорічно в Україні понад 1,8 мільйонів жінок страждають від насилля, і більше 600 з них гинуть. На мій погляд, реклама з використанням сексизму та гендерної нерівності або чимось подібним є вагомим рушієм ескалації насильства у суспільстві. Тому дослідження цієї теми має практичне застосування, а саме протистояння та зменшення насильства. Трохи нижче. Слід зазначити, що використання у рекламі жіночого образу на території України воно почалося з кінця 90-х років ХХ століття, тобто після розпаду СРСР. Проте австрійські вчені Марш та Дорер у своїй роботі «Сексизм у рекламі, стать реклами і споживання» дійшли до висновку, що сучасна реклама майже не змінилися за своїм звістом. І тому трошки пропоную вдатися до ретроспективного аналізу і хочу сказати, що визначення жінки як сексуального об'єкту, воно має історичне коріння. Адже експлуатація жінки, відчуження тіла, вони були рівнозначними. Протягом історичного часу жінка ототожнювалася з сексуальним об'єктом, а засудження сексуальності, воно базувалося на певному соціальному рабстві, і отже і до жінки, і до тіла ставилися однаково, трошки нижче. Щоб більш детальніше розібратися у цій темі, слід, звісно, операціоналізувати поняття, якими ми будемо користуватися. Я виділила три. Перше і найголовніше є поняття сексизм. Як писав англійський соціолог Ентоні Гідденс, сексизм – це установка або переконання, відповідно до яких представникам однієї чи іншої статі помилково приписуються або заперечуються певні якості, що призводять до посилення статевої нерівності. Саме цим поняттям я буду користуватися у цій роботі. Щодо визначення поняття реклами, я взяла визначення з що стосується іншого поняття міфа. На основі сексистських візій виникають гендерні підгендерні уявлення про особливості зовнішності і поведінки різних гендерів, а також про очікувану від них соціальну роль. І з метою аргументації ми виділимо кілька критеріїв, за якими будемо відбирати рекламу з гендерними стереотипами. За основний критерій відбору я взяла наявність сексуальної об'єктивації тіла, зокрема жіночого, і розглянула за допомогою ретрансляції стереотипу, зображення ритуалу у рекламі і ототожнення певних символів з їхніми значеннями у суспільстві, де відбувається номінація жінок як сексуальних об'єктів і таким чином легітимізується насильство. Наступний слайд. Що ми маємо? Одна невелика барнаульська пивоварня випустила новий сорт пива і вліпила туди креативну нібито етикетку і прорекламувала цей у соціальних мережах. Як ми бачимо, на картинці зображено жіноче обличчя з кляпом з пряника у роті. Автори пояснили, що пиво називалося «Пряник», і тобто, за їхньою логікою, ця картинка вписувалася у тематику. Хоча особисто мені, як і підписникам цієї компанії, було не дуже зрозуміло, як пряничний смак пива пов'язаний з жінкою, яка або ж практикує БДСМ, або ж проти її волі затуляють рота. Цей асертивний ряд залишився для нас певною таємницею. І проте тут слід зазначити, що ця реклама не просто, на мій погляд, легітимізує насилля над жінкою, але й успішно проводить номінацію жінок як таких, що підкорюються. І ще й порушує законодавство, відповідно до статті 8. Наступний слайд – це ще один приклад того, як образ жінки об'єктивується у сучасному медіапросторі. Перед вами зовнішня екрана фастфуду «Фрешлайн» у Сумах. Це реклама нового хот-догу з використанням еротичної картинки сексистського характеру, яка ще до того ж і вкрадена у американського ілюстратора. Я не впевнена, що є авторські права купленими. Зображення нам нагадує сцену у порнографічному фільмі, і ми бачимо, що за допомогою символічного підпорядкування хот-дог – це чоловічий статевий орган, а жінка – це сексуальний об'єкт, здійснюється певна номінація жінки як такої, що підкорюється, знову ж таки, чоловікам. Також ми звертаємо тут ще увагу на номінацію жінки не лише як сексуального об'єкту, але й як певного інструменту для статевого акту. І, напевно, буду закінчувати, процитую
вже вище згаданого англійського соціолога Ентоні Гідденса, який у своїй роботі «Трансформація інтимності», трошки вище слайд, казав наступне. Еротика, сексуальні натяки і оголене тіло, зрозуміло, перш за все, жіноче все частіше і наполегливіше використовується у рекламі, причому навіть в такий спосіб, як зовсім немає прямого відношення до сексуальних відносин, як таких, аж до реклами бульйонних кубиків. І це, знову ж таки, сприймається як звичайна риса у повсякденному житті і практично не викликає особливого обурення у більшості глядачів. Я не можу не погодитися з цією тежою, адже це яскраво прослідковується і на вище наведених прикладах. Загалом, підсумовуючи усе вище сказане, я, напевно, скажу, що сьогодні образ жінки як сексуального об'єкта є досить поширеним у рекламі, і це свідчить нам про певну натуралізацію цього образу. Жінок як покірних, та про створення саме нерівності через ЗМІ, рекламу і соціальні мережі. Проте, якщо подивитися статистику, самі такі рекламні кампанії, які містять нерівності щодо жіночого образу, сексуальної об'єктивації жіночого образу, вони вже не є такими, що продають товар. Проте замовники все ж таки роблять такі замовлення, і я планую наразі продовжити дослідження цієї теми саме через замовників реклами і подивитись, хто саме продукує це насилля, якщо сказати. Все, дякую за увагу. Дякую, Валерія. Будь ласка, колеги, які є питання або коментарі до доповіді Валерії? Я хочу задати питання. Валерія, скажіть, будь ласка, а чи знаходили ви, коли, власне, шукали художній матеріал для своєї роботи, а чи знаходили ви приклади якогось насилля над чоловіками? Ні, це не було темою моєї роботи, я навіть не шукала, проте я впевнена, таке, це також слід звернути увагу. Я розумію, до чого ви... Ні до чого, я просто запитую. Дякую. Колеги, я прошу вас, на екрані не написано повністю ім'я, тому, будь ласка, коли ви ставите питання, без не відкриваючи свого екрану, то називайте себе спочатку. Дякую, Діана, за питання. Будь ласка, чи є ще питання? А можна вопрос? Скажіть, будь ласка, Валерія, а есть ли исследования, как, в общем-то, какое восприятие женщин вот подобной рекламы и уровень, в общем-то, толерантности к таким тенденциям? Есть ли такие исследования? На самом деле, да, на самом деле такие исследования есть, но они очень маленькие, и они заканчиваются на том, что это всего лишь исследование. Фейсбук, мне же все же интереснее обратиться к количественным, потому что феномен уже существует, и хочется узнать, насколько он распространен. Дякую, Валерія. Будь ласка, чи є ще питання? Так, ще є питання, Василіса Комаровська. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому, якщо така реклама викликає, ну, часто викликає обурення, чому її все ще продовжують використовувати ці образи та робити таку рекламу? Дякую. Прекрасне питання. Саме цим питанням я хочу зайнятися, вже почала трошки займатися, адже я дослідила, що таке є, проте, як я вже сказала, така реклама наразі вже не продає за статистикою. Проявляють. І для того, щоб дізнатися, чому її замовляють, напевне, слід провести ще одне дослідження. Такого дослідження я ще не знаходила. Тому сподіваюся, на наступній конференції я вже надам вам відповідь на це питання. Дякую. Приємно, це оптимістичний такий настрій. Це приємно. Дякую дуже. Дякую, колеги, за питання. Будемо чекати, що... центральний тезис, як еротизація спричиняє насилля,
так, щоб отримав не тільки ілюстрат, але і аргумент Марченка нам розкаже про причини формування стереотипів у сучасному суспільстві. Надаємо їй слово, будь ласка. Так, доброго дня. Моя тема є формування стереотипів у сучасному суспільстві. Зараз я включу демонстрацію. Будь ласка, вмикайте повний екран, щоб нам було краще видно презентацію. Так, зараз вона прогрузиться. Ага, о, так. У сучасному світі кожен живе та працює на певній частині планети, комунікує з певним оточенням та має обмежене коло спілкування. Та рано чи пізно трапляється знакова подія у нашому житті чи житті наших рідних. У кращому випадку ми можемо бути свідками події, щоб сформулювати власну думку, але найчастіше ми дізнаємося через неї опосередковано у розмові з другом, через ЗМІ, через соціальні мережі тощо. Тобто сприймаємо інформацію через певний медіатор, що транслює новину зі своєї точки зору. Відповідно, ми повинні відтворювати події, використовуючи почуту інформацію та свою уяву. У цьому процесі важливу роль грають стереотипи, тобто шаблони мислення, переконання, напрацьовані досвідом, які полегшують етап формування думки. Як говорив американський історик і мистецтвознавець Берестон, якщо враховувати безкінечне число образів, які сприймає суб'єкт, та відсутність у них уваги і чутливості до деталей, то речі навряд чи є для нас формами і властивостями. Настільки ясними та певними, що ми можемо викликати їх у своїй пам'яті, коли нам заманеться. Тому ми викликаємо у пам'яті стереотипні образи, які ними позичило мистецтво. Сьогодні соціум настільки лінивий, що не намагається запам'ятовувати кожну подію в деталях. Попри це створює шаблон подій, запозичений як у мистецтві, так і в моральних кодексах, політичній агітації, соціальній філософії. Я наводить приклад Ліпман у своїй книзі «Соціальна думка», котра є зі заходу сонця, асоціативно буде згадувати цю картину при першій необхідності. Хоча в своєму житті наживо стала свідком безліч красивих заходів сонця, відчуваючи в ті хвилини неймовірні емоції щастя, що ми стільки бачимо, що ми переконуємо увагу на те, що в нашій свідомості асоціюється з цим явищем. Окрім економії зусиль, існує ще фактор, що впливає на формування стереотипів в сучасному суспільстві. Це традиції та способи відтворювання захисту власного положення в суспільстві. Тут важливу роль відіграє вподобання, звички, сподівання тощо. Стереотипна картина в нашій уяві може бути не до кінця сформована, але це картина світу, в якому ми пристосувалися до життя. У цьому світі ми розподілили кожному своє місце та запропонували їх на медіями. Ми комфортно, як вдома. Відомі всі повороти і всі закавулки. Вершина Евересту у цьому світі розташована на тому місці, де ми очікуємо її побачити. Щоб вписатися у ці шаблони, ми переживаємо колишній комфорт, який був частиною нашого життя. Тому не дивно, що будь-яка зміна стереотипів у нашій свідомості сприймається болюче. Ця атака направлена на наш світ, і коли мова йде про серйозні речі, то нам не так легко допустити, що існує різниця між нашим світом та іншим світом. Ніщо так не заперечує новину або ж критику, як стереотипи. Вони залишають свій відбиток на події в момент сприйняття. Тим не менш, стереотипи на сьогодні формують особливість та слугують гарантією власної самоповаги. Вони проєктують в зовнішній світ усвідомлення нами власної значущості, відстоюють наші права та положення в суспільстві. Стереотипи – це фортеця, за стінами якої ми можемо відчувати себе в безпеці. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую дуже. Ольга, будь ласка, колеги, які є питання, коментарі? Будь ласка. Поки колеги думають, я б хотіла ось яке питання поставити. Ви, завершуючи вашу доповідь, сказали, що, якщо я правильно почула, що стереотипи допомагають чи відстоюють наші права
в суспільстві. Як ви це розумієте? Що малося на увазі? Я мала на увазі, що у нас є сформована думка та переконання щодо тієї чи іншої події. І коли нам пропонують альтернативне рішення, то ми намагаємося спочатку відстоювати свою точку зору, свою правду, а вже потім ми сприймаємо чи ні, в залежності від ситуації, ту правду, котру нам говорять чи нав'язують. І тому для нас стереотипи – це є фортецею, наш захист від інших споживачів, котрі доносять нову інформацію. От так от. Добре, дякую. Будь ласка, колеги, чи є ще питання? Бо дійсно тема дуже важлива, і треба сказати, що Ольга була настільки смілива, що цю тему сформулювала так широко, так? Ольга, не думаете вы, что на самом деле тогда стереотипы, это получается, если это фортеция, это своего рода жесткое мышление, которое может быть причиной, в общем-то, различных и социальных таких процессов, которые мы считаем как нежелательные, к примеру. И стоит ли, то есть в каком ключе вы понимаете, то есть нам нужно что-то делать по поводу стереотипов или, в принципе, это хорошо, нужно оставить так, как есть? Звичайно, свою точку розуміння та сприйняття треба розширювати. Не завжди у нас буде стійка точка цього стереотипу щодо відносно тої чи іншої події. Наприклад, на протязі життя можуть наші стереотипні уявлення змінюватися, ця фортеця збагачуватися з новими і новими і розширюватися, деформуватися в залежності від життєвих обставин, котрі можуть трапитися в житті людини. Це все, на мою думку, індивідуально, та на це ще питання можна детальніше досліджувати. Я думаю, це буде цікаво. Дякую дуже. Колеги, є ще питання до Ольги? Ну, я просто тогда прокомментирую. Наверное, здесь хорошо будет рассматривать, на каких основах тогда стоят стереотипы, да, или, может быть, это убеждение, потому что есть основа для такого убеждения, которое приносит пользу, да, и продуктивность, а есть, в общем-то, другая основа для таких стереотипов, которые тоже, может быть, в какой-то момент защищают, но могут в какой-то момент и быть, приносить действительно результат. Вот, наверное, такой. Ну, дискусія, вона і побудована на відстоюванні стереотипів друг друга. Тобто кожен відстоює свою точку зору, і на цьому і формується дискусія взагалі. Дякую дуже. Ну, щоб теж очікувати продовження вашого дослідження, зокрема, звичайно, подивитися, наприклад, на стереотипи з точки зору соціології, яка дивиться на світ крізь призму соціальних нерівностей і стосунків домінування і влади, і через стереотипи вони теж реалізуються, і тоді, можливо, ваша картина не буде такою однозначно позитивною, так? А можливо, ви знайдете якісь інші напрямки чи варіації розгляду цього питання. Дякую дуже. І за списком в мене наступна Любов Панасенко. Чи правильно я кажу? Так, да, абсолютно вірно. Ага, це ви. Ага, прекрасно. Так. І тема, будь ласка, представте свою тему. Мене зовут, для оперативності я буду говорити на русском. Меня зовут Панасенко Любовь, я являюсь аспирантом первого года в Народной Украинской Академии. Я моя тема... зробіть, будь ласка, Да, я сейчас это сделаю. Да, будь ласка. Так, видно? Да, так краще. Супер. И тема называется «Скрытые противоречия относительно карьерного роста женщин в современных компаниях». Помимо аспирантуры, я являюсь специалистом в сфере управления персоналом, поэтому эта тема, она достаточно близка к моей профессиональной деятельности. Актуальность темы.
Немножко статистики. Женщины на сегодняшний момент составляют 50% населения, но по данным генерят только 37% ВВП. Статистика в отношении женщин на руководящих позициях — это 22% женщин в мире занимают министерские и парламентские роли, 25% женщин в мире занимают руководящие позиции. Если говорить об Украине, то 30% женщин являются руководителями в Украине. Конечно же, равенство, равные права на сегодняшний момент отражены и в цели глобального развития ООН на уровне законодательства многих стран, и Украины, и стран мира. Тем не менее, сегодня все-таки мы можем отмечать, что существует определенное неравенство в области доступа к экономическим ресурсам, образования, политической деятельности, карьерного роста, оплаты труда. Женщины выполняют в 2-3 раза, опять-таки, в зависимости от страны, больше неоплачиваемую работу, например, домашняя работа, либо уход за детьми, ну и также насилие, уже сегодня этот момент освещался. Таким образом, что на сегодня, в 21 веке, потенциал половины населения все-таки в полной мере не используется. Для оперативности я перейду сразу к данным. Но на сегодняшний момент, согласно международных исследований, наблюдается позитивная корреляция между наличием женщин на руководящих позициях. В частности, речь идет о SEO-позиции или борд-директоров или директорские позиции и с финансовыми показателями компании. Кстати, в некоторых странах, например, Франция, Финляндия, Испания, уже квота на уровне совета директоров существует на уровне, то есть в стране есть определенная квота, сколько женщин должно быть в совете директоров в компаниях. И есть определенный ряд исследований, которые показывают, и я не буду углубляться в детали, но в принципе есть не коммерческие организации и консалтинговые компании, которые проводят такие исследования среди большого количества глобальных компаний, и они показывают позитивную корреляцию между наличием женщин в совете директоров и, в общем-то, финансовыми показателями компании. Здесь я несколько привела примеров. Конечно же, для справедливости ради нужно сказать, что есть исследования, которые не показывают вот такой четкой связи и говорят о том, что, ну, наверное, женщины назначались на данную позицию по каким-то другим причинам, а не прибыль компании. Но все же наблюдается все больше и больше современных исследований. Вы видите данные 2017-2019 год, когда такая корреляция наблюдается. И в своем сегодняшнем докладе я хочу озвучить два противоречия, которые существуют, на мой взгляд. Первое, несмотря на то, что исследования появляются больше и больше, все-таки очень маленький процент компаний, которые выбирают для себя такое направление, как гендерное равенство, выбирают для себя это как приоритет. Одним из примеров, могу привести пример исследования компании IBM вместе с Oxford Economics. Они говорят о том, что, например, 67% руководителей компании не против, в общем-то, поддержать рост женщин, но они не рост большего количества женщин, но они не видят для себя это как бизнес-приоритет. 12% респондентов говорят о том, что для них это не актуально, 70% видят для себя, в общем-то, приоритетом гендерно-сбалансированную команду руководителей, и только, вот, в принципе, не выделяют где-то 12% компаний, которые для себя выделяют гендерный баланс и гендерное равенство как действительно приоритет. То есть это отражается в ценностях, это отражается в конкретных действиях на развитие женщин, на образовательные мероприятия в компании, о том, для чего нужно гендерное равенство, как это выгодно для компании, и много других таких действий.
Почему, в общем-то, факты, некоторые факты и причины дисбаланса? Ну, первое, действительно, очень маленький процент для себя выбирают это как приоритет. На сегодняшний момент все-таки ожидания в отношении женщины – это то, что она будет больше заниматься семьей и домашними делами. И сегодня действительно такая тенденция наблюдается в отношении неоплачиваемого труда. Женщины в 2-3 раза более нагружены. Отпуск по уходу за ребенком отцов, он не настолько популярен и не во всех странах существует. Ну и здесь я хотела бы отметить факт убеждения и вера в себя самих женщин. Вот здесь есть два данных, например, Бейкер, Маккинзи компания показывает о том, что все-таки женщины менее верят, что они достигнут вот высокой позиции в компании, а IBM показывает о том, что 60% женщин в их исследовании считают, что если бы они были мужчинами, у них было бы больше возможностей достичь роста, в то время как мужчины, такая же статистика среди мужчин обратная, то есть мужчины считают, что в принципе пол здесь не имеет значения. И второе противоречие, вот среди этих небольшого количества международных компаний, которые действительно выбирают для себя фокус гендерное равенство, не только гендерное, diversity and inclusion, достаточно широко это и этносы, и разность взглядов, все-таки даже в таких компаниях наблюдается очень медленный рост, карьерный рост женщин. То есть, конечно же, их данные, они отличаются от остального процента компаний, то есть присутствие женщин на руководящих позициях здесь процент выше. Но все-таки здесь мы наблюдаем противоречие о том, что существует противоречие между официальной декларацией и реальной ситуацией. То есть все усилия, они не приносят того должного результата, который компания ожидает. То есть очевидно, что и здесь я бы назвала эту среду наиболее идеальной, потому что компания действительно ставит для себя приоритет, даже в этой идеальной среде мы наблюдаем ту же статистику, и, очевидно, есть какие-то скрытые стереотипы, противоречия, где необходимо дополнительное исследование, и это поможет нам, в общем-то, понять и другие сферы, где существует такое неравенство. И это, в общем-то, будет сфера моего будущего исследования. Вопрос? Дякую дуже. Будь ласка, коллеги, питання, коментарі, прошу. Чи можна? А хто говорить? Діана Кастор. Скажіть, будь ласка, в умовах сучасної епідемії, як ця ситуація вплинула на ринок праці стосовно жінок? Ну, розподіл праці між жінками. Ви знаєте, чесно говоря, я такої статті... У мене нет, собственно говоря, такої статистики. Я не изучала, как это непосредственно повлияло на женщин. Я являюсь специалистом, в принципе, у меня опыт работы в международных компаниях, как раз вот то, о чем я говорила, я была в той компании, которая разделяет эти принципы. Я могу сказать, что вот среди этих малого количества этих компаний, которые для себя выбирают приоритет, в общем-то, здесь роли не играет, и компания ставит фокус все-таки на поиск профессионала. Ну, а в общем, рынок труда, безусловно, сегодня изменился, и много компаний прошли через сокращения, в том числе и женщины оказались вовлечены. Дякую. Будь ласка, колеги, чи є ще питання? Хочу додати ще до цього питання. Чи можлива така ситуація, що жінки, скажімо так, займуть всі місця у тому, як ви назвали, там, де директорами вони являються, чи можлива така ситуація? Вы знаете, я думаю, что такой цель не ставится, потому что на самом деле речь идет о балансе. А баланс – это когда наблюдается… Баланс – это когда максимально используется потенциал всех категорий населения, всех социальных групп, и предоставляется возможность для, в общем-то, равного развития. То есть вот эта цель. И, безусловно, если говорить о разных сферах, то все равно, наверное… В разных сферах все равно будет какой-то определенный где-то больше процент, где-то выше. Но я думаю, что ни одна компания не ставится, потому что потенциал мужской части населения, он, безусловно, необходим в такой же мере.
То есть речь идет об использовании действительно навыков, знаний, лучшего потенциала, лучших сотрудников на лучшем месте, скажем так, для него. Дякую за питання, Діану. До речі, Діана Касторна, це наша наступна доповідачка. Так, і дякую дуже, Любов, за вашу доповідь. І дійсно хочеться очікувати результатів вашого дослідження, бо дійсно поєднання в одній персоні дослідника та спеціаліста з Human Resource, це дуже цікаво, бо з одного боку це гендерні цінності, це цінності гендерної рівності, а з іншого боку саме HR, те саме, як мені здається, найзапекліші сексісти. Так що бажаю вам успіхів і, будь ласка, Діана, будь ласка, назвіть свою тему. А, так, вітаю. Я Діана Касторна, я студентка 4-го курсу соціологічного факультету, і моя тема – це кавовий ритуал як засіб відтворення ієрархії владних відносин. Отже, презентації сьогодні не буде, але я можу розпочати свою, власне, доповідь. А саме проблема соціальної рівності, вона є актуальною для сучасного будь-якого суспільства, і у процесі діяльності людей, їхньої взаємодії, кожному індивіду присвоюється певний соціальний статус. Саме цей статус, він надає можливості займати певну конкретну позицію в ієрархії суспільних відносин. А у соціальних науках доводиться, що така позиція, вона формується в ході певних соціальних дій, ритуалів. А ритуал у нас виступає одним з головних елементів культури, адже за допомогою цього елементу, власне, реалізуються певні культурні механізми влади. А кавовий ритуал, тобто принесення кави підлеглим керівництву, який, власне, виступає предметом даної роботи, а він є дуже важливим аспектом у діяльності різноманітних підприємств, в офісних певних підприємствах, у бізнес-організаціях, у редакціях тощо. Саме ця ситуація впливає на становлення виробничих відносин, на формування відповідних соціальних статусів індивідів, та найголовніше – на сприйняття та усвідомлення своїх, які вже сприймаються. Мета даної роботи – власне розглянути ритуал принесення підлеглим кави як культурний механізм влади, а саме як ритуал, що легітимує ієрархію виробничих відносин керівник підлеглий. Актуальна ця тема, тому що, як ми знаємо, у кінокартинах, як у європейських, американських, дуже популяризується кавова культура. Ми можемо побачити у багатьох фільмах, навіть в фільмах фантастичних, та там може промелькнути кадр, де певний герой купляє каву у паперовому стаканчику і приносить, власне, або на роботу, або своїм колегам, друзям тощо. Тобто ми можемо побачити, наскільки це актуально саме у кінокартинах. Отже, в даному дослідженні використовувалася масова аудіовізуальна культура саме американського простору. Вона була репрезентована у кінокартинах «Підстава» 2017 року, «Стажер» 2015 року і «Пропозиція» 2008 року. Спочатку нам потрібно теоретизувати основні поняття, які ми використовували в даному дослідженні. По-перше, трансформації. З точки зору Бергера і Лукмана, це смислова об'єктивація другого порядку. Тобто це певне створення значень, які мають виправдати зміст та форму інституціонального устрою. Інакше кажучи, це певний процес, у ході якого щось нове та на початковому етапі незрозуміле, воно стає сприйнятливим таке, що не потребує далі пояснення. Тобто це поняття ми дуже добре можемо використовувати для інтерпретації різноманітних ритуалів. Далі нам потрібно теоретизувати, дати визначення саме поняття ритуалу. З думкою Фукса, це соціально регульована, колективно здійснювана послідовність дій, що не породжує нової предметності, а переробляє символи та веде до символічної зміни ситуації. Ми знаємо також, що з точки зору Дюркгейма, це певні дії,
які мають символічне значення і які не володіють великою практичною доцільністю. А також американський соціолог Колінс, він трактує соціальний ритуал як інтерактивний та пропонує певні складові цього поняття. Перш за все, це група людей, які знаходяться поряд. Також учасники концентрують увагу на певному об'єкті або дії, посилюється та накопичується взаємний фокус уваги та спільний настрій. І як в результаті, що вони отримують, учасники цієї дії, вони відчувають себе певними членами групи, які мають якісь взаємні, наприклад, моральні обов'язки. З цієї точки зору ми можемо розпочати аналізувати. Перш за все, можемо взяти певні сцени з фільму «Підстава» 18-го року. Взагалі-то там відбувається така ситуація, що є два асистенти, але важливо зазначити, що це асистенти двох різних офісів, але вони щоранку купляють разом каву у стаканчику, в якійсь кав'ярні своїм керівникам, які, як я вже сказала, вони працюють в різних офісах. І тут ми бачимо, що вони є учасниками певної дії, так, певної взаємодії. Вони роблять це разом, вони почувають себе членами певної ситуації, хоча вони мають різних керівників, але вони у ході однієї тієї ж дії, власне, відчувають цю пов'язаність. Що ми також можемо тут сказати, що вони на рівних позиціях підлеглих відносно до керуючої верхівки підприємства, то вони є схожими елементами ієрархічної ланки, і вони мають однакові моральні, соціальні та, власне, трудові обов'язки, так, як вже ви сказали, це принесення кави. А з точки зору Гофмана, він вирізняв певні види ритуалів, тут ми зазначимо ритуал запобігання, тобто це різноманітні прийоми, які дозволяють зберігати та підтримувати статус індивіда та певну соціальну дистанцію. Тут важливо зазначити, що такий тип ритуалу він виражає як шанобливість перед реципієнтом у такому ступені, що це виглядає надто компліментарним та, ймовірно, перевершує ті реальні почуття, які актор міг би дійсно відчувати по відношенню до реципієнта. Тобто тут важливі моменти – це відчуття соціальної відмінності та, власне, відмінність у поведінці, яка насправді була б іншою, якщо б людина не відчувала цієї відмінності в плані виробничих відносин. У фільмі пропозиція також... Я перепрошую, Діана, перепрошую, взагалі-то у вас час вже вичерпано, тому... Ну, будь ласка, переходьте до висновків, і, можливо, там будуть питання, тоді ви зможете решту матеріалу свого показати. Будь ласка. Отже, саме цей кавовий ритуал, він являє собою один із засобів, власне, легітимації соціальних статусів, які маніфестуються, власне, різницю в службовому положенні і позицію, яку робітник займає в ієрархії відносин. Тобто, купуючи каву, зауважу, що це не вказано у трудовому договорі, тобто це вже вказує на відмінність соціальних статусів і на відмінність позиції, яку робітники, асистент, керівник займають в ієрархії виробничих відносин. Дякую. Дякую дуже. Будь ласка, колеги, питання, коментарі. А есть ли такой феномен в реальной жизни, если мы говорим вот о ситуации, ну вот в бизнес, например, среде, в компаниях, ну даже вот в американских, как-то вот вы изучали этот момент? Я, на жаль, не вивчала, але, перш за все, те, що я аналізувала в своїй роботі, воно базується на саме аудіовізуальній культурі американського простору, але я бачила, як мої знайомі, вони дійсно купляють каву собі на роботу, ну не тільки собі, скажімо, ще й керівнику, але власні, це буде дуже суб'єктивно, якщо власні спостереження, ну такі вузькі спостереження, буду використовувати як матеріал для дослідження. Але я думаю, що на рівні опитування, наприклад, так, можна
робити дослідження, таке серйозне дослідження, я думаю, що це буде цікавим. Дякую дуже, і ви відповіли відразу і на моє друге питання стосовно того, що фільми-то американські, а ми хочемо розуміти українське суспільство, і як можна це пов'язати. Дякую дуже, будь ласка, чи є ще питання, коментарі? Так, у мене є питання. Я не знаю, чи досліджували ви це чи ні, але, можливо, досліджували. Взагалі, звідки виник такий ритуал, ну, і у фільмах, можливо, і в реальності? Чому саме такий ритуал виник? Можливо, це досліджували десь, чи не знаходили? Ні, дякую, на цьому також не акцентувала увагу, але як... Тут полягає питання в тому, як вивчати те, що ми, наприклад, знаємо, що так, є певна ієрархія відносин. Як саме, через які індикатори ми можемо це дослідити? І саме кавовий ритуал – це один з індикаторів, який слугує якраз цим базою для дослідження. Наприклад, можна вивчати інший ритуал, коли у суді, в залі суда люди встають, або, наприклад, у школі також діти встають, коли це також ритуал, коли вони встають і вважають свою повагу до вчителя або вже до судді. Тобто це у такому роді також можна вивчати цю ієрархію відносин. Прекрасно, дякую дуже. Будь ласка, чи є ще питання? І нашим наступною доповідачкою є Олександра Мань. Хочете сказати найщиріше побажання щодо розвитку цієї теми? І, зокрема, я думаю, що до питання, яке Василіса ставила, дати той момент, яка має дуже сильний зв'язок з комерційним сектором, так? Тобто це відбувається теж не просто так, да? Тут теж вплітені певні інтереси, зокрема комерційні інтереси. Я думаю, що це буде цікаво також дослідити. Дякую, Діана, ще раз. І, будь ласка, Олександра, слухаємо вас. Доброго дня. Моєю темою є розкриття гендерних концепцій Ніни Шиперс та Рейвенконнелл на прикладі фільму «Міс Конгеніальність». Рейвенконнелл зробила великий внесок у вивчення гендерного порядку. Власне, вона визначила цей термін, критикуючи теорію статевих ролей та поняття «гендерна система», що відсилає до ідей узгодженості структурного функціоналізму. Одним з найбільших її досягнень вважається авторство поняття «гегемонна маскулінність», що визначається як практика, яка узаконює домінуюче становище чоловіків у суспільстві та виправдове підпорядковання. Іншими словами, це модель справжнього чоловіка. Також вона описала підпорядковання або, по-іншому, підкорені маскулінності. У мене презентація трохи з'їхала, я почну спочатку. Вибачте. Нічого, будь ласка. Гегемонна маскулінність завжди конструюється по відношенню до різноманітних підпорядкованих маскулінностей, а також по відношенню до жінок, зазначає Коннелл. Мімі Шиперс же бере за основу ідеї Коннелл та розширює теоретичний зміст моделі, визначаючи гетеросексуальні бажання не тільки як рису маскулінності, а й як основу для відмінності та взаємодоповнення фемінності та маскулінності. Шиперс зазначає, що культурна побудова цілих сексуальних відносин перед іншими рисами маскулінності та фемінності визначає натуралізовану чоловічу сексуальність як фізично домінуючу по відношенню до жіночої. Жінка і чоловік завжди існують як складові гетеросексуального бажання. Вони позиціонують себе та оцінюються іншими у системі цього зв'язку. Це ми можемо помітити у фільмі «Міс Конгеніальність». Коротко описуючи сюжет, на початку фільму героїня на ім'я Грейс відображає собі маскулінні риси. Протягом фільму перевтілюється за допомогою конкурсу краси та стає фемінною. Під час трансформації її особистості та зовнішності ми бачимо Грейс через призму її стосунків з чоловіками. У середині фільму Грейс зізнає, що ходила весь час на побачення, попри те, що вони не вдали. Романс дивує головного героя Еріка, бо у системі відносин фемінності маскулінності мужню жінку не можуть цікавити стосунки, бо вона не може привабити чоловіка. Не лише цінність дівчини визначає чоловіків. Головного героя нам також показує через його стосунки з протилежною статтю. Він, як власник гегемонної маскулінності, користується популярністю у жінок, часто ходить на побачення заради сексу та не втрачає можливості пофліртувати. Перебуваючи у взаємодії, маскулінність і фемінність є комплементарними.
До характеристик, що визначають гегемонну маскулінність, відносять фізичну силу, використання насильства та владність. Ці риси забезпечують домінування чоловіків, лише коли вони доповнені ознаками підпорядкованої фемінності. До таких належить фізична вразливість, неможливість використовувати насильство та поступливість. Ми можемо визначити характеристики гегемонної маскулінності, звертаючи увагу на ті риси, що найбільш стигматизовані, коли відтворюються жінками. Спостерігаючи за Грейс, можна виокремити цілий список таких ознак. На початку фільму нам показують, що героїня фізично сильна та агресивна. Вона неохайна, і квартира має вигляд типового холостяцького житла, неприбрано, хвильова піч не працює справно, і головне, їй на це байдуже. Її не турбує вибір їжі, вона їсть все, що смачне, незважаючи на калорії та цукор. Вона не турбується про фігуру чи зовнішній вигляд. Вона каже: «У мене погано лежить волосся останні 10 років, і це нормально для неї». Важливим елементом у її маскульному образі стає неприваблива хода. Вона ходить так, як їй зручно, замість того, щоб парити над землею. Усі ці риси належать до маскулінних. Якщо їх втілює чоловік, це забезпечує його домінування. Проте коли вони знаходять відображення у жінці, її статус від цього не покращується, а навпаки. Щоб забезпечити ексклюзивний доступ чоловіків до цих рис, втілення їх жінками повинно санкціонуватися. Таким чином, жінка, що практикує агресію, насилля, прагне до влади, відмовляється відігравати свою роль у гетеросексуальних відносинах, опиняється поза ними, бо її поведінка не схвалюється гендерним порядком. Цей процес не можна пояснити в рамках концепції Конул, тому Мімі Шипер створить нове поняття – гегемонна фемінність. Згідно нової моделі, існують домінуюча та підпорядковані, або інакше – підкорені жіночності. Персонажка Грейс є прикладом втілення підпорядкованої фемінності, у той час як учасниці конкурсу відтворюють гегемонну. Вони дивляться на Грейс згори, визначаються як небажану чоловіками та відсталу від їх рівня. Важливо помітити, що коли жінка втілює характеристики мужності, маскулінною вона не стає, а лише отримує статус тої, що транслює підпорядковану фемінність. Це відбувається, тому що чоловіки є унікальними власниками маскулінних рис, що забезпечують їх домінування. Підтверджувати сцена з дитинства Грейс, де вона захищає хлопця від кривдника з допомогою сили, проте не отримує за це повагу чи схвалення, що відбулося б, якби вона була хлопцем. Будучи поняття гегемонна фемінність, Мімі Шипер ставить під сумнів існування підпорядкованих маскулінностей. Найбільш яскравим прикладом чоловіка, що втілює таку маскулінність, є гей, бо він не має ключової характеристики мужності – гетеросексуального бажання. Він, як і жінка, що втілює маскулінність, вважається тим, хто руйнує традиційний лад гендерного порядку. На думку Мімі Шипер, ми не можемо називати це підпорядкованим маскулінністю, бо потяг до чоловіків та слабкість символічно сконструйовані як фемінні. Жіночність, як постійно підкорена та неповноцінна, може мати риси стигматизації та осквернення, у той час як маскулінність повинна завжди залишатися вищою за все. Це приводить Мімі Шипер до висновку, що не існує підкорених маскулінностей, а лише гегемонна фемінність, відтворена чоловіками. Це твердження можна довести тим фактом, що ми можемо зазначити риси гегемонної фемінності, поглянувши на ті характеристики, що найбільш стигматизовані серед чоловіків. Прикладом може слугувати фешн-порадник гей Віктор, який завжди стежить за зовнішнім виглядом, фліртує з головним героєм Еріком та уникає конфліктів і насилля. Отже, згідно теоретичної моделі Мімі Шиперс, для більш об'ємного аналізу відносно маскулінності та фемінності необхідно введення понять гегемонна фемінність та підпорядковані фемінності. У той час, як підпорядковані маскулінності є непотрібним за змістом. Це можливо за умови перенесення гетеросексуального подягу у центр відношення маскулінності до фемінності. Ці твердження були підтверджені на прикладах фільму. Дякую. Ви закінчили? Ага. Так. Дякую дуже. Будь ласка, колеги, питання, коментарі? Прошу. Поки колеги думають, в мене таке питання. От ви, коли говорили про фільм спочатку, ви казали, що вона стала фемінною. І в мене виникає таке питання. Вона стала фемінною? Чи вона навчилася іншому інтерфейсові, так? Тобто, ну, можна по аналогії сказати, що, наприклад, хтось навчився іншої мови, так? І таким чином став зрозумілим іншій аудиторії. Будь ласка. Так, коли я давайте буду читати на русском, когда я употребляла термін «стала фемінною», я имела в виду, что она начала практиковать феминные практики, она до этого она их отвергала, потому что как девушка, которая транслирует подчиненную феминность, она наоборот транслировала ненависть к девушкам, которые транслировали гегемонную, и она считала любые проявления вроде
стремление к красивой внешности или к стремлению к гетеросексуальным отношениям. Она считала их как чертами тупости, и это подтверждает цитата из фильма. Она это отвергала, и в конце фильма через ее буквально по напряжении фильма учили, как правильно ходить, как правильно есть, как нужно краситься, и в конце фильма она начинает практиковать это, и она приспосабливается к этому, потому что она получает пользу от этого положения. Она чувствует, что быть в положении гегемонной феминности дает ей внимание от мужчин, дает к ней лучше. Она и сама для себя начинает считать, что ей так больше нравится, и она начинает, как вы и сказали, как будто бы говорить на другом языке. То есть она этому научилась и начинает практиковать другие практики. Дякую дуже, Олександра. Колеги, чи є ще питання чи коментарі, будь ласка? Поки що немає коментарів. Ну що, хочеться побажати вам продовження цього шляху, з одного боку, збагачення понятійних можливостей для того, щоб гендерні стосунки в суспільстві розглядати, так? А з іншого боку, дослідження того, як тільки соціальні науки торкаються якоїсь сфери, як вона стає більш яскравою, більш багатобічною, як вона ускладнюється, так? Ми вже бачимо в тому, що ми назвали простими якимись словами, одним явищем, там, наприклад, патріархальний світ або жінка в патріархальному світі. Да? Ми тут бачимо, що відбувається, що в них там є ціла ієрархія от, цих моделей. Добре, дякую дуже, Олександре, на все добре. І очікуємо Людмилу Кириченко. Вітаю всіх. Мене звати Людмила, і тема моєї доповіді звучить так: учасники студентських хорів як представники хорової субкультури. Спостерігаючи за університетським хором, до якого я причетна, я помітила таку тенденцію, що до нього приходять представники різних факультетів в університеті, але які за рахунок колективного співу, через проведення часу на спільних репетиціях, виступах, музичних чаюваннях, вони вже культивують якісь певні нові і спільні для себе звички, практики і навіть цінності. І останнє в іншому студентському просторі можуть здаватися якимось або дивними, або іншими. І тоді я прийшла до такої думки, а чи не можемо ми виокремити ось хоровий колектив як окрему хорову субкультуру? Загалом поняття субкультура може мати декілька контекстів. Якщо ми кажемо про субкультуру як дієву репрезентацію, коли акцентуємо увагу на предметно-поведінкову презентацію особистості, як різновид дозвілля, коли дивимося вже більше на зовнішні атрибутивні характеристики, і субкультуру як світоглядну систему, коли фокусуємо нашу увагу на цінностях. І ось, вивчаючи це питання, я помітила, що в нас є декілька різновидів субкультур, і серед них є музична субкультура, однак вона розглядається більше стосовно поділу на музичні жанри. Серед них є хіп-хоп, реп, хіпі, готи, субкультура. Однак, як такої класичної інструментальної, наприклад, субкультури або хорової, я інформацію про це не знайшла, і мені стало цікавим, чи можемо назвати виділити хорову субкультуру, і зробити це я спробувала на прикладі університетського хору. Але, на жаль, інформації дуже мало стосовно загалом університетських хорів, їх розміру, наповненості, і тому потребувала нової інформації загалом. Загалом, гіпотезою дослідження головною була думка про те, що учасники студентського хору можуть представляти собою хорову субкультуру. І гіпотези наслідки звучать так, що учасники сприймають себе саме як окрему соціальну групу серед студентів. Далі, що вони мають спільний життєвий стиль, в основі якого вже є цінності практики. І також, що для збереження ось кордонів своєї групи їм потрібно підтримувати ці відмінності. Щоб підтримати інформацію, було проведено
онлайн-опитування, тобто застосована кількісна методологія, по місту Харкові. Ось в опитуванні взяли участь 60 респондентів, більшість з них була учасниками Каразінського хору «Ad libitum». На той момент майже всі, ну, середній вік учасників був 20 років, і це були студенти 3-4 курсів, які представляли майже всі факультети університету. І ось, проаналізувавши їх результати, були отримані такі висновки, що загалом свою так звану субкультуру вони вважають відкритою, тому що для того, щоб увійти до неї, головне для людини – це бажання навчитися співати, і вони, в принципі, відкриті для того, щоб бачити учасниками хору своїх друзів та інших студентів вузу. Вони дуже цінують серед практик, які їх пов'язують, спільні репетиції. Серед цінностей у них на першому місці йдуть творчість, сім'я, допомога іншим, кохання. І така цінність, як задоволення власних потреб, наприклад, одностайно була віднесена ось на останній позиції. Ось, і одне з запитань опитувальника стосувалось того, як вони сприймають інших учасників хору, і ось одна з таких найпоширеніших відповідей була, що вони сприймають інших учасників як свою сім'ю. Загалом, як субкультуру ототожнити себе змогла упевнено третина опитуваних. І загалом субкультуру вони розуміють як спільність людей, об'єднаних схожими інтересами і діяльністю. Тобто які зовнішні атрибути вони не виділяли для того, щоб ось визначити, що там дана людина є також учасником хорової субкультури. Тобто для них головним є манера поведінки, особистості, лексика, наприклад. Дане таке невелике дослідження допомогло зробити предтест можливого опитувальника, якщо застосовувати кількісну методологію. Загалом було б цікаво провести якісне дослідження. Чому це вважається цікавим? Тому що це дасть поштовх загалом для появи інформації стосовно діяльності, наприклад, університетських хорів, якихось даних, які будуть відкритими, і сама перспектива розширення поняття субкультура, ось музична хорова субкультура також вважається дуже цікавою. І пандемія внесла свої корективи, це дослідження проводилось, коли такі репетиції, виступи, вони проводились часто. А зараз цікаво, як хорові колективи підтримують ось спілкування всередині себе, так? І як, і чи можемо ми продовжувати говорити про існування хорової субкультури навіть ось через таке дистанціювання учасників колективів одне від одного. У мене все, дякую. Дякую дуже за доповідь, Людмила. Будь ласка, колеги, які є питання, коментарі, прошу. Поки колеги думають, в мене таке просте питання, чи є вікові обмеження в університетському хорі? Ха-ха. Ні, туди запрошуються всі бажаючі, як студенти, так і аспіранти. Навіть були, я знаю, випадки розповідали, коли викладачі приєднувались. Тобто немає вікових обмежень, головне ось бажання працювати, співати і навчатися. Угу. Дякую. Будь ласка, колеги, чи є ще питання? Будь ласка. Так, дякую. Ось ви відносите, ну, називаєте хорові колективи субкультурою. Чи не можна тоді будь-які об'єднання на основі творчості віднести до субкультур? Ті ж танцювальні колективи, там, художники, хто завгодно, які... Це вже буде субкультура чи як? Дякуємо, Вікторія. На основі спільних інтересів... Ви окремлюєте субкультуру чи що? Дякую за запитання, воно цікаве. Тут, скоріше, не спільні інтереси, а ось в ході ось такої спільної діяльності, якщо культивуються певні вже цінності, способи такі життя, тоді ми можемо говорити, ось танцювальна субкультура, можна її назвати, тому що тут і якийсь інший стиль життя, і інше... ставлення загалом до якихось життєвих саме
ситуацію. Тобто тут не стільки діяльність головне спільна або якась справа, а ось як ця спільна справа впливає на свідомість, на загалом людське світосприйняття. І ось коли в нас з'являються спільні практики, не лише, а ось спільні цінності, там спільна поведінка, тоді ми можемо говорити про субкультуру, от якраз якщо розглядаючи субкультуру в контексті, наприклад, там світогляду. Дякую дуже. Будь ласка, а чи є ще питання? Так? Є запитання. Дивись, смотри, ти сказала, що можна виділити танцевальну субкультуру, можна виділити музикальну субкультуру. Насколько сильно ты считаешь, может происходить вот этот вот раздел, дробление до какой единицы? То есть, к примеру, это музыкальная субкультура, хоровая субкультура, хоровая субкультура в рамках университета, или же что-то еще более мелкое. То есть, какова минимальная единица, которую можно назвать субкультурой? Вот. Даня. Каталіна, я перепрошую, а ви не могли б уточнити мілкий в якому сенсі? Кількість людей, які належать до досліджуваної спільноти, чи як? Да, ну, пожалуй, і кількість людей, які принадлежать к вот этой вот группе, да, и вообще, ну, вопрос дробления, то есть может ли это быть, не знаю, субкультура, не знаю, хоровая субкультура определенного там 8 А-класса? Ну, мені здається, треба дивитися на доцільність такого поділу. Якщо ми можемо виокремити в музичній субкультурі за певними жанрами, так, це доречно, так, за жанрами там хоровим, за жанрами там регі і так далі, тому що там інша музика і інше навіть світосприйняття йде від цього, інші практики. А ось вже ділити хорову субкультуру на субкультуру університетську, субкультуру філармонічну, мені здається, це не зовсім належним і потрібним, однак треба дивитися саме в контексті певної ситуації. Я уточню, да, я правильно поняла, то есть ты изучала просто часть людей, включенных в хоровую субкультуру на примере университетского хора. Так. А, так, все, я так поняла тебя. Дякую дуже. Чи є в нас ще питання? Коментарі? У мене є питання таке, будь ласка, трохи доповнююче питання Каталіну. От ти вивчали субкультури саме Каразінського університету і виділили, що вони мають певні цінності і так далі. Як ви вважаєте, чи інші хори там міста Харкова, наприклад, в музичних школах, чи якісь просто колективи, чи вони матимуть ті ж самі цінності, чи ті ж самі результати ви отримаєте, чи це вже буде інша дійсно субкультура, чи ні? Добре, дякую. Тут такий момент. У фокусі був не лише хор Каразінського університету, просто більшість учасників були саме з цього хору. Тобто, так як у нас немає якоїсь статистики, то нам треба виходити на наших респондентів, а так як у мене був зв'язок найперший з хором Каразіна, то більшість прийняли каразінці, однак вони там по максимуму розповсюдили і для інших учасників хорів, наприклад, також була значна кількість від хору КПІ. Тобто не можна говорити, що це цінності лише Каразінського хору. Ну, тобто це цінності, ну, добре, якщо не тільки Каразінського, наприклад, чи це можуть бути цінності лише університетських, ну, хорів різних університетів, а, наприклад, в музичних школах інші цінності? Так, переформулюю. Так, можна сформулювати так, тому що, як правило, музичні школи там інший вік, це молодші за віком. Ну, якщо це музична школа, дитяча ми розглядаємо, звичайно. Тобто вони будуть відрізнятися. Мені здається, так. Дякую. Вибачте, можна ще таке доповнення? Да, будь ласка. Тобто, чи можна, ну, скоріше запитання, чи можна, дослідивши цінності певної групи у межах хорової субкультури, так, на прикладі
Каразінського університету хору. Чи можна сказати, що таке твердження про набір цінностей можна розповсюджувати на усю хорову субкультуру? Чи все ж таки потрібно для уточнення, можливо, уточнення набору цих цінностей, проводити дослідження і, не знаю, зі школярами, з якимись так хорами, можливо, учасники хорів, ну, де є вже дорослі люди, так, різного віку? Угу. Дуже цікаве питання. Будь ласка, Людмила, що ви думаєте про це? Я думаю, що якщо у нас є можливість провести дослідження з іншими хорами, це вже буде дуже корисно, тому що навіть і вибірка, яка була ось в цьому дослідженні, вона не дає прям 100% можливістю там розповсюджити так, ці дані. Все одно мені здається доречним тоді задіяти, наприклад, всі університетські хори по можливості. Тобто, якщо ми будемо досліджувати дитячі, наприклад, хори, там вже буде трішки інша ситуація, мені здається. Або, ну, тут цікаво буде застосувати саме якісну методологію, тому що, наприклад, в глибинних інтерв'ю ми можемо там, або в біографічних інтерв'ю ми можемо прослідкувати весь шлях людини і, тобто, дізнатися там її ставлення там до хору у дитячому віці, коли вона там була, наприклад, у дитячому хорі, якщо була така практика і так далі. Тут доречно, звичайно, якісна методологія. Угу. І тим більше мені здається, що якщо йти цим шляхом, про який ви зараз сказали, і Каталіна про нього казала, то тоді субкультура в нас вибудовується скоріше як інша назва для спільноти, так? А якщо ми хочемо бачити субкультуру в перспективі певної домінуючої культури, так, то тоді, наприклад, цікаво подивитися якісь характеристики ціннісні та змістовні, наприклад, учасників хорів в порівнянні з, наприклад, музикантами або виконавцями в таких індивідуальних, так би мовити, жанрах, коли там співаки або там піаністи і таке інше. Да? Тобто як оця колективні хору, так? Який вона дає внесок в певне світосприйняття, в набір цінності, так, світобачення і так інше. Да? Чи є в нас ще питання, коментарі? Дякую дуже, колеги. І наш список учасниць сьогодні вичерпаний. Я б хотіла декілька слів сказати. Сказати, дуже приємно, що тематика соціології культури і пов'язана з нею дуже близька тематика гендерної соціології в нас викликала таку увагу в учасників нашої конференції. Також мені дуже приємно бачити моїх студенток минулого року і бачити, як ви росте і розвиваєтесь, і як виростають ваші теми. І я думаю, що саме соціологія культури для нас тут важлива, бо це та галузь, де ми активно можемо досліджувати саме змістовні характеристики суспільства, так? І навчатися його розуміти, не тільки вимірювати, так, але й розуміти. От, і бажаю вам всім успіхів на цьому цікавому шляху. Дякую також студентському науковому товариству за запрошення мене в якості модератора. Бажаю всім успіхів. Каталіно. Так, Юлія Георгіївна, ми також дуже хочемо зі сторони студентського наукового товариства подякувати вам за цю роботу. Також хочу сказати велике дякую учасницям цієї дискусійної групи за такі змістовні коментарі, питання, і це було, на мою думку, дуже круто. Тому дякую вам усім за таку плідну працю.